Російські нелюди знов гатили ракету С-300 по Запоріжжю. 25 загиблих та 74 поранених – такі наслідки рашистського обстрілу цивільної колони в Запоріжжі. Зараз російські війська обстрілюють Запоріжжя. Під вогнем окупантів житлові будинки і острів Хортиця, нагадаю. Одразу кілька об'єктів інфраструктури атакували росіяни пізно ввечері у Запоріжжі. У місті зруйнований об'єкт інфраструктури та пошкоджені 8 багатоповерхових будинків. Повномасштабне вторгнення принесло у Запоріжжя регулярні артилерійські обстріли, якими російські окупанти намагаються знищити та виснажити населення. Жителі міста дуже переживали, щоб фронт не дійшов до їх вулиць, і готувалися до того. За даними органів влади, за рік по місту завдано більше, ніж 400 ракетних ударів. А на момент знімань ця цифра вже значно більша та болючіша. Обстрілюють з усього, що попадає під руку, але найчастіше це С-300. З початку вторгнення зруйновано 11 багатоквартирних будинків, а 533 понівечені або непридатні для життя там. Запоріжжя відразу взяло на себе роль прифронтового міста і почало забезпечувати потреби фронту та допомагати тим, хто того потребує. Частина Запорізької області, на жаль, досі окупована. Саме тому, частіше за все, тривога вмикається вже після того, як було чутно вибух або роботу ППО. Містяни кажуть, що звикли. Крізь усі труднощі та негаразди сьогодні місто стоїть та працює. На Центральному проспекті руйнування чергуються з місцями, де продовжується життя. А це значить, що місто у боротьбі, а з ним і уся країна. Мы никогда не могли подумать, что вот это горе масштабное может стать таким благословением от Господа. Якщо зараз, то зараз. Якщо небо, то небо. Це вже рішення. Прийшло розуміння, що все реально і все може бути. Що ми тут потрібні, ми щось робимо, і це надає якихось сил. Їм треба розповідати зараз про Христа, тому що їм зараз страшніше, ніж нам. Найжахливіше – це нелюдяність, варварство майже ворога. Мой Бог послал дождь на целый город, только чтобы меня напоить. Стан паніки, ти не розумів, що робити, чи правильно, що ти тут залишаєшся, чи ні. Я стою, да, ти стоїш, да. Значить, Україна на місці, вона існує, вона буде, вона надалі буде. Кожне місто – це історія про одну війну та різні її присмаки. Про однакову силу і волю нашого народу, але різні долі. Ми дякуємо нашим захисникам та захисницям, медикам та працівникам критичної інфраструктури за те, що сьогодні ми можемо спокійно показувати вам життя нового міста. Адже у новинах і фактах міста виглядають по-одному, а коли ми сюди приїжджаємо, все виглядає зовсім інакше. Сьогодні ми у Запоріжжі, у найбільшому індустріальному центрі нашої країни. До війни тут виготовлялась приблизно третина всієї сталі нашої держави. А під час війни тут почали виготовляти двигуни для славнозвісних байрактарів. Місто і досі потерпає від терору недодержави. За даними ЗМІ, сюди було випущено близько 500 ракет. Проте зараз ми тут відкриваються кав'ярні, життя триває, люди живуть, насолоджуються і відчувається справжнє літо. А поряд із цим на вулицях дуже багато доказів того, скільки болю принесла нам ця війна і якою ціною виборюється ця перемога. Ми ще довго будемо дізнаватися історії про те, скільки коштувало нам це літо. Але поки що ми тут. Тож, як ви там, Запоріжжя? Найстрашнішим був перший день. Я 23 лютого об 11 вечора мені там в одному чатіку куми сказав, дивись, о 5 ранку починається. І до цього вже так було схоже, що реально буде починатися. І я реально до 4:30 моніторив новини, потім я заснув
І о 6 мені вже дзвонить брат, каже, почалося. Я дивлюся новини, реально почалося, полетіло, вибухи, і в мене реально був шок. При тому, що ми готувалися, я готував сім'ю, дружину, ми там зробили запаси. Півгодини я просто не міг говорити. Я такий, там дзвонить батько, каже, починається, там я буду йти воювати, а я просто таким, це був найстрашніший момент. 24 февраля 22 года все поменяло. Поменяло таким образом кардинально. Начали бомбить, бить ракетами. Думали, сейчас это все быстро закончится, но не может быть так, чтобы Россия напала на Украину и в прямом смысле слова бомбила города, убивала. Мы же смотрим, еще связь была. 26 числа оккупировали наш город Бердянск. Перебили газовую трубу, тогда холодно было. И мы с церковью собрались там с братьями, что делать? Ну, будем готовить чаи и бутерброды делать, и выносить, людей кормить. Мы все с этого начали приходить к банкам, потому что интернета нету, мобильной связи нету, деньги с карточки не снимешь, надо только напрямую в банк приходить, и у них там еще оптоволоконный кабель был, и он еще работал. И очередь нужно было выстоять, чтобы снять деньги. И мы приходили к этим очередям, проповедовали Христа и раздавали чай и бутерброди. Я не чула літаки, які прилетіли, на щастя, але вся моя родина чула. Вони підскочили, чоловік сказав, почалася війна, він вже подивився новини. Паніка була в Запоріжжі, люди одразу знімали гроші, заправляли машини. Тобто о 6 ранку чоловік вже біг до банкомату знімати гроші. Ну, ніхто не знав, як воно буде далі. І продукти. Всі магазини були, полки пусті. І ми теж займалися тим, що скуповували продукти і намагалися розвести тим людям, хто не мав такої змоги. Це зразу, перший день? Це зразу було. Буквально перший, другий день просто всі кинулись вимітати продукти, аби завести тим людям, хто не може, там, кого немає авто. Ну, десь на третій день війни дуже багато дзвінків. Всі друзі, знайомі, колеги, всі говорили, ми їдемо. І це було так, ну, кожні там 20 хвилин ми їдемо. Так здавалося, що на правому березі міста Запоріжжя буде безпечніше. Ну, так чомусь люди думали, ніхто ж не знав, як воно буде. Ну, тому що Василівка, лінія фронту, вона з тієї сторони. Тому всі намагалися переїхати, перебратися на правий берег, і ми ущільнювались, просто розселяли дітей з діточками просто по кімнаті. Ну, всі переїжджали з того берега. І так прожили, ті, хто не поїхав, прожили майже півроку на правому березі, чомусь лячно було їхати на лівий. Кажуть, що жителі Запоріжжя боялися, що місто можуть дуже швидко захопити. Які тут були настрої? Так, це дійсно було так, бо перший день, ми розуміємо, вони зайшли з Криму, Чонгар, Генічеськ, Бердянськ, наша область, вони підходять до Мелітополя, це вже 100 кілометрів до Запоріжжя. Там другий день вони вже проходять Мелітополь, і ти таки просто постійно волонтери, друзі, військові, кого знаєш, де вони, і ти бачиш, воно, ну, прогресія швидко, і потім на Василівці все зупиняється, день, два, три, і далі не рухається. Ну і стає зрозуміло, що окей, там вже дають відсіч, і ну, нема такого, що прям завтра зайдуть. Хоча Василівка – це 50 кілометрів до Запоріжжя, і все одно так, ну, стрьомно було. Як ти думаєш, чого так далеко вони зайшли на початку? Я не військовий експерт, але з того, що дивився, чув і питав, то десь їх запускали, бо не могли дати відсіч там, а почали давати відсіч там, де вже була можливість реально дати відсіч, а не просто покласти там купу життів військових. Коли ти зрозумів, що у місті більш-менш безпечно? От що ти кажеш, ви готувалися, щоб раптом буде у вас сценарій захоплення, але цього не сталося? Ну от перший тиждень пройшов, а вони на Василівці зупинилися. Це 50 кілометрів від Запоріжжя, і далі в нас така місцевість, що там такі великі горки. І ми вже розуміємо, що ну, їх пройти вже не так просто. Вже є оборона, вже є тероборона, вже людям там зброю роздали, вже якісь підрозділи стягнулися сюди. Тобто вже вибудовується, ну, дійсно оборона. І вже навіть якщо вони йдуть, це вже не буде такий бліцкріг, що там за 2 годинки доїхали і захопили місто. Ну і плюс, я не живу на окраїні,
Я розумію, що якщо вже там по окраїнах починають бити, там артилерія, то стає небезпечно. Якщо не б'ють, то в принципі більш-менш безпечно, так само, як і по території всієї країни. Когда началась война, перед этим очень много говорили, что будет. Уже все говорили, многие собирались выезжать, даже разговоры об этом ходили. Но просто не верилось, что такое может случиться, тем более сейчас 21 век. Но я хочу сказать, что меня Бог по жизни так интересно ведет, Он мне заранее подготавливает меня ко всем неприятным событиям в моей жизни. И поэтому к этому событию тоже заранее Господь через молитвы, через проповеди открывал, что нужно быть готовым ко всему. Мне очень многие говорили, что христиане не должны участвовать в войне, что это не наша война, это все политика, мы должны быть вне политики, надо спасаться. Мне друзья предлагали выехать и на Западную Украину, и там за границу предлагали, звали. Не знаю, у меня на сердце я помолилась, и Господь дал мир и покой. Тем более последние полгода я молилась о том, чтобы быть Богу полезной в Его деле. И так мне Господь положил на сердце, что будет все хорошо. Когда мы уже с пастором обсуждали вопросы выезда, у нас оговаривали только единственный вопрос, если будет оккупация. И мы приняли решение, если будет оккупация, тогда мы виїжджаємо. Це щось таке змішане з трохи страху, трохи невідомості, трохи всебічної паніки, яка з'явилась, і таке відчуття близькості Бога. Короткий проміжок часу ти маєш прийняти рішення, чуючи Бога і вирішуючи, що треба зараз робити. І ти розумієш, що це рішення буде якимось в твоєму житті фундаментальним. Це таке перемішане було. Але у вас ви вже мали певний досвід прийняття рішень, бо ви служите з 14-го року. У вас виходить друга хвиля. Але це було інше. Дивіться, 14-й рік, чим він нам запам'ятався? Це було теж щось невідоме, щось таке страшне. Для нас це був тоді виклик людей, які приїхали в Запоріжжя. Це, я пам'ятаю, 1000 людей, яка там реєструється біля ДСНС. Це телефонні дзвінки, це люди, які приходять до церкви за допомогою, не знаючи, що робити. Вони втікають від війни, їх вивозять. І для нас це був виклик, чим ми можемо допомогти. Ми тоді зібрались з командою і сформувався цей міський центр допомоги, який зараз він є. Тоді він був відповіддю на те, що відбувалося в 2014 році. Але те, що було в 2022-му, це вже було інше. І декілька навіть людей з нашої команди, вони кажуть, що оце, що ми переживали з 2014 по 2022 рік, це була підготовка до того, що ми маємо і що ми робимо зараз. І мені здається, що в цьому є така доля істини. Для нас оцей страх війни, він був трошки меншим в 22-му році. Але він був трошки меншим, тому що ми з 14-го року ми постійно відвідували схід України. Ми все чули, все бачили, і ми вже мали якусь таку загартованість. Загартованість якусь ми мали. Перший ранок, у всіх паніка, всім незрозуміло, всім страшно. Що було тут навколо? Бо зараз тут спокійно люди гуляють, йдуть на роботу. Перший ранок насправді десь так само було, бо комунальники працюють. Я отут їду, вони тут підрізають якісь дерева, щось там роблять, підмітають. Чоловік іде, каже, а що все відкрито? Йому кажуть, мужик, війна почалася, відкрили бомбосховище. Він каже, яка війна? Це там вже 11 ранку, він іде з тренування з сумкою. Тобто ще не всі розуміли, що відбувається. Черги, супермаркети, заправки. Десь до обіду вже всі зрозуміли і почалося. Але перший день просто ніхто не розуміє, що відбувається. Якось так сталося, що саме по Запоріжжю ракет не було, були там по передмістю. І не було такого, що прямо в місті якісь руйнування, вибухи. Тобто ми бачимо в новинах, що все відбувається, зусюди лізуть. В Києві вибухи, Львів вибухи, там всюди вибухи, а Запоріжжя якось так, не було такого там. Зранку літак якийсь пролетів, хтось почув, хтось не почув. Вже під кінець першого дня вже почалася паніка, масовий виїзд, вже всі ці моменти запустилися. Перший день ще нічого не думали. Я якось не могла повірити, що вона взагалі почалася. А потім я думаю, що ми можемо робити?
От на другий день ми вже почали думати, що ми можемо зробити для того, щоб щось не сидіти просто вдома. З неділі ми почали спочатку готувати їсти, збирати тут людей. Поїхали до нас біженці, ми вже працювали з дітьми тут. Коли біженці до нас приїжджали, ми працювали тут з дітьми. Це церква, я так розумію. Да. Ми приймали, вони в нас ночували в цих класах, ночували в коридорах, ночували тут по всьому залу. Ми знали, що ми щось робимо, що нам потрібно щось робити. Тому що якщо хтось воює, то ми теж повинні щось прикласти до цього, щоб зробити. У Запоріжжі все говорить про те, що життя триває. Поруч зі мною готують фонтан до літніх запусків. Хтось поспішає на роботу, хтось грається з дітьми і п'є каву. Ми показуємо вам, як живе Запоріжжя, а ви підтримуєте нас своїми лайками, коментарями та підписками. Не забувайте під цим відео написати, як вам, що сподобалось, ким надихнулися найбільше і за що відчуваєте гордість сьогодні. А також перевірте підписку на цей канал. Це зробити дуже легко. Ось тут під описом відео подивіться, чи натиснута у вас кнопка. Перший день був просто такий гарний захід сонця. І це була така остання зустріч з моїми найкращими подружками. Зараз вони уїхали. Було якось так, здавалося, погода прям от весна починається, але розумію, що весни вже немає. Для когось там взагалі війна почалася. Другий, третій день мені приходилося виходити там по хліб, а я боялася реально, думала, все, для мене війна – це зараз ракета прилетить, або тут вже є війська якісь, і вони мене там вб'ють. В людях в очах було страх, реально був страх, черги кілометрові. Пам'ятаю, як я йшла там в крамницю, а там хвилин 30 так стояла, щоб просто там купити хліб і найбанальніші речі. Запоріжжя мені здавалось одночасно пустим. Ти бачиш людей тільки в оцих чергах. І в принципі те саме, що і сказала Катя. У них паніка в очах, вони теж не розуміють, що робити. Та й ти сидиш вдома і не знаєш, чи виходити, чи ні, що взагалі буде. После 8 где-то марта к нам начал ехать Мариуполь. И мы поняли, что по сравнению с ними у нас вообще проблем нет. Мы их начали принимать в своих церквях, домах, квартирах, школах, в своих сердцах, самое главное. Мы не были безразличны к этому горю, то, что они пережили. Я дежурил в церкви там с братьями, мы менялись. И жена дома принимала переселенцев, тоже готовила, стирала, убирала, плакала вместе с ними. Это ужасы войны, которые невозможно забыть, невозможно пройти мимо, быть безразличним к этому. Чи готувалось місто, влада, церкви? Як відбувалася ця взаємодія у вас? Ми готувалися церквою, ми готувалися з сім'єю, я там прокачував своїх друзів. Просто, друзі, зробіть запаси, купіть валюту, хай у вас буде там 50 літрів дизелю десь в гаражі стояти, бо може бути війна. Все так виглядає, що вона може бути, є ризик. І в церкві ми це робили. Ми зробили невеличкий запас, але загалом більшість людей це сприймало як, окей, але в перший день, і там навіть де я по роботі стикався з людьми, їм казав, що, друзі, може бути, реально. Ніхто не вірив, але в перший день, коли я прийшов там, і вони кажуть, що нам далі робити? Що нам далі робити? Ти єдиний, хто казав, що буде війна. Видимо, не було підготовки. Ніхто не сприймав реально цю загрозу, так прям серйозно, що буде війна. Готувалися, але десь всередині ти розумів, що там не може бути. Трошки, не може бути. Хай краще лежить там консерва і дизель в гаражі, але війни не буде. От таке відчуття все одно було. Був дефіцит їжі? Перші тижні було, бо зламалася логістика, і дуже багато підприємців перестали працювати, перестали їздити, просто привозити сюди. Вже потім, навіть через декілька місяців, коли вже приїжджала гуманітарка, люди казали, ми привеземо до Дніпра чи до кільця в'їзду, але в Запоріжжя не заїдемо, у вас там страшно. І ніхто не голодував. Я не думаю, що були люди, які прям голодували, але от був момент, коли там не можна було щось купити, бо його просто не було, його не підвозили. Вздовж всього проспекту можна побачити забиті вікна і забиті двері фанерою. Це від того, що ракети або дрони падали десь поруч і вибуховою хвилею вибивали вікна. Проте ми бачимо
коли ці фанери розмальовують ось такими мотивуючими словами. І я розумію, що це тільки для того, щоб не зупинити життя, щоб магазини працювали, кав'ярні працювали і люди жили у своїх квартирах, навіть якщо там немає вікон. Це дуже мотивує і ще раз доводить, що ми готові продовжувати рухатися далі і жити. Я маю 3 донечки, 2 з них вже дорослі, заміжні. Одна 9 років їй зараз. І я так вважала, що чоловіки не можуть вивести свої родини. Тобто я як мама, хоч вони й дорослі, це маю зробити я. Бо ми не знали, лінія фронту рухалась дуже швидко. Ну, всі це знають. І вже всі наші друзі, хто був у Василівці, дзвонили, що їх дуже бомблять, дуже страшно. І нам теж було страшно. І 10 березня евакуаційним потягом я взяла донечок, взяла їх подружок, хто хотів їхати, хто не мав з ким можливості виїжджати. І ми виїхали до Варшави. У Варшаві ми перебували майже 2 місяці. Нічого не змінювалось тут, саме у місті Запоріжжя. І старша донька повернулася до чоловіка сюди, в Запоріжжя. Через 2 місяці перебування у Варшаві ми поїхали до родичів у Сполучені Штати. Я протрималась 1,5 місяця у Сполучених Штатах. І я скажу, що воно так боліло, що я просто сказала, що да, я у безпеці. Я у безпеці всією родиною майже. І я не змогла там розпочати нове життя. Сказала, що я розумію, це був свідомий вибір, я розумію, що тут небезпечно, що, можливо, я повернусь ціною власного життя, але я маю бути тут. Це була така впевненість. Да, було страшно повертатися. Я думаю, що багатьом зараз страшно повертатись, хто прожив багато часу в безпеці і хочуть повернутися. Я розуміла, що я можу тут щось зробити, чимось допомогти. Я сиділа у Сполучених Штатах, плакала і говорила, як там мої прийомні родини. Це було смішно, так, але так воно відчувалося. Взагалі мені хотілося їхати в Запоріжжя, багато моїх подружок виїжджали, вони казали, ось зараз є можливість поїхати в Чернівці. І я думала поїхати в Чернівці, а маму вмовляла, що я поїду, вона просто так уявляла, може тут пропаде зв'язок, пропаде все, і просто у нас не буде ніякого конекту з нею. І, я буду більше хвилюватися, навіть якщо поїду в Чернівці. Я просто вирішила залишитися тут, бо розуміла, що батьки хвилюються, у мене там і бабуся, і прабабуся вдома, і я повинна була бути якось поруч з ними. Я залишилась, тому що мама сказала, ми будемо вдома, хоча мені пропонували теж їхати в Чернівці, але я вже така, добре, нехай буде так. Бо хочу, щоб було так, я залишусь тут, в Запоріжжі. І тим паче у нас бабуся нікуди не хотіла їхати. І мама, в принципі, була такої ж самої думки. От я не переживала. Я 100% знала, що Запоріжжя якось не візьмуть, і знала 100%, що ми переможемо. У мене навіть сумніву не було. Навіть те, що вони просуваються, от зараз просуваються. Багато хто виїжджав з місця. У нас навіть думки не було виїхати, щоб... Я знала, що я патріот своєї країни, я взагалі не можу виїхати куди-то. Я знала, що я повинна тут робити. Будемо рити окопи, підемо рити окопи. Будемо там щось робити, я візьму лопату, слава Богу, Бог сили дав, будемо робити це. Тобто, в принципі, в той момент не було розуміння, ось це моє, ось це не моє. Ні, не було. Ні, зовсім не було. Як люди навколо вас? Чи вдавалося цей настрій передавати іншим? Вдавалося, вдавалося. У нас в команді зараз люди, які приходили сюди, кажуть, я не можу сидіти вдома. Просто люди з вулиці. Кажуть, ви можете дати щось робити? Я говорю, можемо. Нам треба мити посуд, нам треба копати, нам треба рити, нам треба розкладати людям постіль. Відкликалися всі. Ми йшли, обнімалися з тими людьми, яких я взагалі навіть імена не знала. Більше 1000 чоловік пройшло тих людей, які в нас спали тут. І в 2 ночі я приймала автобуси, і я ночувала сама тут. І ночувала наша вся команда, ми спали на підлозі. А звідки ці люди їхали? Маріуполь у нас перший був, Маріуполь. Ми їх і мили, і прали, і вони і плакали, і сиділи, і ми з ними плакали. Була сама менша дівчинка, їй було 2 неділі. Алівтіна, я зараз запам'ятала. Ми її всі годували разом. Херсон у нас був. Херсонська область. У нас від Маріуполя до Херсона, потім пішло Оріхів, Гуляйполе, потім пішла Запорізька вже. Саме більше у нас було спочатку Маріуполь. Це вони у вас зупинялися, потім їхали далі? Деякі зупинялись на 2 неділі, поки не вирішилось питання. Деякі на 3 неділі. У нас були такі, що хтось з пораненням був, і вони чекали, поки вони вилікуються. Тобто вони в нас жили.
Ми зараз знаходимося на центральному проспекті Соборності у Запоріжжі. Тут життя триває, машини кудись спішать, люди на зупинці чекають свій транспорт, хтось поспішає на роботу. І ось тут, на цьому місці, раніше знаходився жилий будинок, під'їзд. І, як ми бачимо, там написано, що цей будинок зруйнувала рашистська ракета 6 жовтня 22-го року. В цьому будинку просто люди збирались на роботу, хтось снідав, хтось, можливо, ще спав. Але, на жаль, ракета С-300 потрапила не в якийсь військовий об'єкт, а в жилий будинок, і ці люди загинули. Потім розібрали завали, і ось зараз ми бачимо, що раніше тут був будинок цілий, і ось на цьому зображенні дуже гарно видно, що ракета повністю збила під'їзд. Тут все було завалено, просто зараз все розібрали. І як написано на цьому величезному постері, що будинок буде відбудований і жителі, які можуть, вони повернуться до себе додому. Майбутнє у мене уявлялося саме більш поганим, ніж якимось добрим. Що просто там вже третій день війни, там вже в Мелітополі зайшли ще далі, те, що під'їжджає прямо до Запоріжжя. Прямо. Я просто думала, що тут зараз вже буде окупація. Ми розмовляли ще з іншою подружкою, у неї був великий будинок, і ми такі розмови казали, що в її будинку може 70 орків поміститися, а у нас майбутнє... Напридумали трохи, да? Майбутнє, що вже буде таке погано для Запоріжжя саме. Більш за все боялась, що в мене буде таке майбутнє, що до мене прийдуть, от саме до мене в дім і застрелять мене, не знаю. Ти думала прямо про це, так? Так, я про це думала. Ти зараз, мабуть, тільки так з посмішкою. Це нервова посмішка. Я згадала те, що я уявляла, що мене теж розстрелять, бо я буду розмовляти українською мовою, бо я не хочу переходити на російську, якщо мене там під примусом. Теж уявляла, що я буду писати про Україну, я там пишу тексти. І мене, як оце шістдесятники, просто розстрелять. Ти себе вже просто там записала, да, історію України. Розстріляне відродження. Слухайте, я розумію, що зараз від вас я чую вже це як такі кумедні історії. Тоді це було через страх і паніку. Коли ви зрозуміли, що страх і паніка пішли? Для мене, мабуть, це вже минуло десь, може, 3 тижні так. Місто не обстрілювалося прям так сильно, щоб кожного дня бомбили. Просто там один раз могли потрапити, там раз в тиждень. І все якось стало тихіше, спокійніше, і я потім і виїжджала в центр. Оце через 3 тижні було вже мені добре. Коли почались ці перші тривоги, наша мама така: так, все, на підлогу, ми боїмося. Я кажу: так, спокійно, я зараз за нас помолюсь, ми так сідали в кружечок, я молилась за них, взагалі за наше місто. Почала читати їм псалми, бо вони в мене такі невіруючі, хоча мама казала: все, я вже почала молитись на ніч, все буде добре. Почала ставати спокійніше, коли ти почав в цьому плані довіряти Богу, всю цю ситуацію. Як ти зрозумів, яку потребу ти маєш покрити або можеш покрити? І як взагалі почався будуватися цей процес? У нас в туристичному інформаційному центрі сформувався гуманітарний штаб, я просто прийшов туди. І все. Тобто, я до цього співпрацював з містом в питаннях туризму, культури. Я прийшов і виявилося, що треба допомагати, треба робити територіальні інформаційні центри. Це такі прототипи пунктів незламності, вони в нас з'явилися вже на перший тиждень війни. Це були певні заходи в місті, заклади, куди ми завозили такий стратегічний запас їжі, ліків, продуктів, буржуйок. І поступово його накопичували, щоб на момент, якщо все погано, принаймні було там 100 точок в місті, куди люди можуть прийти, отримати якісь продукти і так далі. Коли поїхали перші люди з Маріуполя, ми одразу почали з ними спілкуватися з владою Маріуполя, як це було в них, що нам зробити, щоб нам врятувати, умовно, місто та життя людей. Якщо вони дійдуть, бо загроза, що дійдуть, вона зберігалася. І ми готувалися, слава Богу, не знадобилося, нічого не сталося. Тобто, по твоїм словам, я зрозумів, що влада включилася відразу.
Так, вже з першого дня, вже на перший день я вже завозив продукти на підвали, бункери, де мали вже збиратись певні категорії людей для того, щоб все далі працювало. Ти почав так робити? Чи почали робити церкви Запоріжжя? Масштаби? Це місто почало робити. Я як волонтер для міста почав робити. А церкви вже включалися по ходу. Влада домовлялася, присилали гуманітарну допомогу, західні партнери. Західна Україна дуже багато підтримувала в перші дні. Це просто кожен день там: алло, мене звати Василь, я приїхав на фурі з Тернополя, будь ласка, розвантажте, це для туди-сюди. Тобто дефіциту такого не було? Все було? Якось воно все поїхало сюди, бо тут фронт близько. І для військових, і для цивільних. І на початку, все реально багато чого приїжджало, багато було такої підтримки. І ми підтримували так само всіх, хто мав потребу. Ви сказали, що тут церква. Це з тих людей, які сюди приходили по допомогу? Так, звичайно. Дивіться, ось тут кожну неділю тут у нас вміщається десь 50 людей з коридором. 50. І фортепіано є група музична, є проповідники. Вже протягом 8 років ми збираємось тут. Виходить, що із просто допомоги виросло такі служіння? Ми 2 церкви відкрили завдяки міському центру допомоги. Тут, в центрі допомоги, і ще одну церкву ми відкрили є такий район, Бабурка називається. Там ще купили приміщення, там ми зробили в тому приміщенні пральню соціальну, там у нас пральні машинки, там теж група, люди приходять, поки беруться їхні речі, проходить група по вивченню Біблії. Так, дивіться, тут у нас склад з речами. Тут працює Дарінка. Вона тут, хлопці привозять сюди з складів речі. Вона тут дивиться, щоб були пари, розміри, щоб було все чисте, де дитяче, де жіноче, де чоловіче. Так. І потім вона все відбирає, і потім вона туди все виносить. А ще Даринка в нас куховарить. І готує обід. На всі руки, обід, тому що в нас є ще такий важливий принцип. Ми обідаємо разом. Командою. Завжди. Тобто, о першій ми збираємось, там в залі, де церква, там у нас є простий обід. Що у нас сьогодні на обід? Сьогодні суп. Який? З фрикадельками. Сьогодні суп з фрикадельками. Так що запрошуємо. Слухайте, у нас тут майже як сім'я виходить. І церква, і робота, і служіння. Більше навіть, тому що ми все про всіх знаємо тут. І тут працює Оленка. Вона приймає людей, вона заповнює всі документи, вказує все. В неї база, вона вносить в базу. Цей кут для військових. Військові, навіть рятівники, цей кут для них. Що ми там можемо їм дати, там берці, пили, всяке таке. Там, наприклад, кут для гігієни. А я живу в цьому домі, де була Єва, напроти базару. Напроти базару. 5-й етаж, у нас 6-й під'їзд. Там ракета якраз все уничтожила. А я в 4-му. І це на 5-му етажі, отам я живу. Позабивала вікна, двері. Ну що, приїжджаю туди, глянули отак. От, красна мене. 5 місяців двері, вікна, все було вивалено, все відкрито, все. Заходи, виходи. Ми чим можемо на цьому місці вам допоможемо. По силах, по наших, ми для цього тут. Дякую. Ви працюєте з великою кількістю людей, до вас приходять із різними запитами, з проблемами. Які
люди стали у Запоріжжі? Ну, по-перше, війна змінила церкви. Я себе впіймав на думці, коли я проповідую в центральній церкві і виходжу за кафедрою, і я дивлюся в зал, і мені здається, що я на якійсь обласній конференції. Ага. Тому що багато людей уїхало, багато нових приїхало, багато людей перемішалось. Які люди приходять до нас, сюди, це люди, які потребують допомоги в першу чергу. Те, що робить міський центр допомоги, це продукти харчування. Ми надаємо таку кризову допомогу. Продукти харчування, це речі, це гігієнічні набори, це якісь прості ліки для вже літніх людей. І обов'язково, що ми робимо, це принцип наш, це 5, 7, 10 хвилин слова надії. В нас є, ми його називаємо нашим християнським психологом, але він простий служитель церкви, який пройшов декілька курсів. Для людей так зрозуміло, що робить, так? І він сам переселенець, він сам з Донецьку. Він дуже, в нього таке пасторське серце. І оці 5-10 хвилин людина спілкується про свої потреби, про свої проблеми і отримує ще слова надії. І це ми бачимо, що люди приходять одні до нас з одним настроєм, а наше визначення тут, щоб людина пішла звідси з словами надії. Може здаватися для людей цього світу, які приходять за потребами, що наша основна ціль – це їм надати допомогу, цей харчовий набор або там їжу. Так, ми це робимо, ми закриваємо їх потреби нагальні, але наша основна ціль – це дати їм надію. Я с Армении, родом с Еревана. Тоже была война, землетрясение, голод, хлеб по карточкам, продукты по карточкам. Было тяжело родителям. И они решили переехать. Мы переехали сюда, в Украину, в Донецкую область, в город Торез. Жили там до определенного момента. Потом в 2014 году в нашей стране случилось вот это горе, это несчастье. Хотя тогда не сильно это воспринимало наше общество, украинское общество, христианское общество, что это вообще происходит. И это вы сами виноваты, что вот так вот произошло. Вы сами выбирали. Хотя мы сами ничего не выбирали, ничего не делали. И в 2014 году мне там представители той власти, так сказать, поставили перед выбором. Либо я перехожу на ихнюю сторону, либо у меня есть 5 дней, чтобы убраться. Если я оттуда не уеду, то поплачусь своей жизнью или что-то со мной произойдет. В общем, я уехал. Переселенцев по Украине было много. Мы сначала приехали в Киев, потом с Киева на Сумщину, Лебедин, Ахтырка. Шукали десь свои. Да. Начали служение, я начал ездить по городам, по селам, собирать переселенцев, общаться с ними и, организовывая группы, передавал их церквям. И Господь благословлял это служение. Потом был в Ахтырке, нес служение по организации новой церкви. После этого мы переехали в Харьков. В Харькове там мы прожили год, а дома нету, квартиры нету, все в приемах, снимаем квартиру, хочется свое жилье, и мы начали молиться. Я работал, и во время работы я упал, сломал ногу. Начался коронавирус, деньги, которые были, сбережения, закончились. И Господь благословлял, в общем, все было нормально. В один из вечеров с женой мы мечтаем, вот купим дом и поедем на море, отдохнем. А я возьми да скажи ей, давай купим дом на море. Так сразу? Да. Она, давай. А денег нема у нас, мы еле на хлеб нашкребаем, собираем. Давай. Я говорю, давай, все, становись на колени, встали на колени, помолились, и тут дети заходят, еще не спали. А что вы молитесь? Мы за дом молимся. Говорит, молитесь за двухэтажный. Я говорю, хорошо. Спецзаказ принят, двухэтажный дом. Все, мы искали по всему побережью, начиная с Очакова и заканчивая Мариуполем. Дом, где приобрести. Нашелся этот дом в Бердянске.
Мы поехали, его посмотрели, и Господь нам его подарил. Мы за него не платили. Это миссия оплатила нам покупку этого дома, и слава Богу. Вам довелося залишити своє третє рідне місто. Российские войска не пропускали автобусы муниципальные. Ну, был зеленый коридор, но никого не выпускали. Город находился в блокаде. И те, которые могли выезжать, ну, не хватало им места, чтобы они садились в эти автобусы и возвращались обратно. Ну и вопрос стал об эвакуации. Я говорю, ну, с братьями, кто поедет? Говорю, я поеду. Ну и помолились, и без благословения церкви, без благословения братьев и сестер я никуда не ездил. Ну, первая поездка была, это числа 15 марта. Это тогда такие активные боевые действия шли. Они наступали, и мирные колонны расстреливали. Мы поехали, там 4 женщин, 2 детей и 2 кота. И мы поехали в Запорожье. Нас 24 блокпоста принимали, очень нехорошо. В общем, обыски, вопросы, ответы. Мы уже выехали на серую зону и попали под обстрел. Спереди упал снаряд, разорвался, осколки рассеялись, уже темно. Я так прижался, все кричат, женщины эти кричат, дети кричат, коты тоже кричали. Я говорю, тихо, единственное, что, знаете, оставалось делать, это сказать 2 слова: Господи, помоги. Все, на больше слов в молитве не хватило. Ну, вот просто вот это доли секунды, за которыми, кроется целая вечность. И Бог ответил, сзади ударил снаряд, машину подбросило взрывной волной, как будто Бог вот так вот взял, поднял машину, перенес через эти осколки и приземлил, и мы поехали дальше. Звучить фантастично якось, нібито ви якийсь фільм розказуєте. Это не фильм, это реальная жизнь, это, в моей жизни это было, и есть люди, которые выезжали со мной, это не просто, слова, выдумка. И это была первая поездка. И вторая, 3-я, 10-я, 20-я, 25-я. В общем, я попал в плен. Під час евакуації людей з Бердянська в Запоріжжя? Да. Меня забрали на последнем блокпосту при эвакуации людей. Я уже набрался опыта и не только сам вывозил людей, но и организовывал колонны и сопровождал их через минные поля. Вывозил не просто обычных гражданских людей, но мы вывозили и семьи военных, детей, жен, медиков, военных медиков. Военных самих тоже мы прятали. Доходило до того, что мы перебивали им наколки, чтобы до них не приставали россияне. И потом вывозили. Ихние спецслужбы тоже не дремлят, и они начали щось побачили, подозревать, узнавать, они начали задавать вопросы.
и коммерсанты там были, которые вывозили людей за деньги. А я это делал все ради Христа, бесплатно. И за это меня взяли в плен. Прямо на последнем блокпосту из машины вытянули, наручники одели, мешок на голову и понеслась. 43 дня в плену. В один из дней меня забрали на пытки. В день по несколько раз эти пытки могли происходить, и меня забрали на пытки. К ногам твоим подключено электричество, тебя бьют трубой этой, палкой, там, ну, всем чем угодно, подручными средствами издеваются. Они у меня позывной, я говорю, у меня нету позывного. Куратор хто, нет у меня... А що вони хотіли дізнатися? Чого ти вивозиш людей? Да. Они думали, что я агент СБУ, потому что баптисты все иностранные агенты, баптисты все американские шпионы. Это американская вера. Сколько денег брал с человека, когда вывозил? Это все под пытками, под электричеством. Я говорю, ни копейки, не ж дальше. Как ни копейки? За счет чего ты вывозил? Как ты мог бесплатно вывозить? Кто машину ремонтировал? Кто заправлял машину? За счет чего ты живешь? Я говорю, ну, машину ремонтировали братья. Заправляли церковь. Ну, братья, сестры скинулись, ну, заправили. Для них это было очень удивительно. И вот спрашивали мой позывной, а у меня нету позывного. Куратор кто? Ну, нет у меня куратора. Ну, я даже не знал таких слов. И говорит, кому ты служишь? Ну, во время вот этих всех пыток. И я говорю, Богу служу. Поворачивается один другому и говорит, пиши, куратор Бог. И дальше начинают меня мучать. Какому Богу ты служишь? И давай дальше меня бить. Я говорю, триединому Богу, Отцу, Сыну и Духу Святому. Сам выпалил, понимаешь? Ну, мне смешно, но... Ну, воно ж і правда. Ну, да. Все. Меня так избили, что я не мог ходить. Не мог двигаться, и меня бросили там, в этой пыточной. Они ушли, я лежу, валяюсь на полу. А после пыток током очень хочется пить. Безумно хочется пить. И я начал молиться. Я знаю, что такое ответ на молитву. Я знаю, как Бог отвечает. И моя жизнь — это одна сплошная ответ на молитву. Я думал, знаешь, сейчас откроется дверь. Они занесут бутылку воды. Они же знают, что я хочу пить. Но они же тоже люди все-таки. Ну, дадут мне попить. Но они не принесли. И получается, думаю, сейчас отнесут меня в карцер, на яму. И там я попью. Ну и второго не случилось. Я такой лежу. А там была форточка, она была открыта. Смотрю, дождь пошел на улице. И там в углу был кабель-канал, пластиковый такой, через который проходят провода. И он был в крови. Но не в моей, а в чужой крови. Я взял, я в наручниках был. Как смог, ну, вытер эту кровь, выставил на улицу этот желобок. И дождь шел, капал. И пока я не напился, дождь не перестал. Мой Бог, Он ответил на мою молитву таким образом. Послал дождь на целый город, только чтобы меня напоить. И тогда я, когда пил, я понял, что Он рядом со мной. Я физически почувствовал Его присутствие. А перед тем, как меня забрали на пытки, ребята там со мной в карцере, которые сидели, говорят, а ты неверующий. Если бы ты был верующий, то Бог бы не допустил, чтобы ты... Тебе врятував бы уже. Да, чтобы ты попал сюда. А меня уже несколько дней пытают, понимаешь? Я такой сижу, ну, я понимаю, что они пытаются, ну, у меня сомнения посеять. А я такой, нет. Говорю, мой Бог, Он не обещал, что у меня все будет хорошо, что у меня не будет проблем, что у меня не будет трудностей. Но мой Бог сказал, где бы я ни находился, Он всегда будет рядом со мной.
И в это время начали открываться двери, и ребята говорят, нам страшно, помолись за нас. Вечерние пытки. И я за них помолился. И за себя нет. И меня забрали. Были потом еще пытки. Меня пытали и спрашивали, как я предал веру отцов и дедов, как я покаялся. Ну, мне даже не надо было пытать, я и так мог рассказать, как я уверовал, как я покаялся, но они решили таким образом. Я им рассказал, и уже на 43-й день меня, когда вызвали в очередной раз туда, захожу, тут этот агрегат стоит, чем пытают, ну, электрический, дубинки железные, вот это деревянные, резиновые, вот это стоят под стенкой, а меня без маски вели, ну, в наручниках. И вот этот, кто меня выводил, получается, одел на голову мешок и говорит, не бойся, не переживай. Ну, я же понимаю, что меня ждет. Я уже проходил это не раз, когда зашел этот представитель российской власти. Говорит, что ты будешь делать, если мы тебя отпустим? Я говорю, поеду в Запорожье. Он говорит, ну, видимо, говорит, за тебя очень хорошо молятся. Мы тебя отпускаем. Це він так і правду казав. Вот слово в слово я говорю. Видимо, за тебя очень хорошо молятся. Мы тебя отпускаем. Пиши. Садись, пиши. Я сел под диктовку, написал то, что они хотели, что я претензий не имею, что ко мне никакое физическое, моральное, психологическое воздействие не производилось и так далее. Ну, це, по суті, неправда, але в іншого Ну, варіанту я бы написал все, что угодно, чтобы меня просто отпустили. Не было сутки дано времени, чтобы я оттуда выбрался. И я выехал, попал сюда. И Господь благословил здесь. Мы уже с семьей здесь встретились. Была возможность уехать отсюда, но я понимал, что я не хочу никуда уезжать. И не хочу где-то быть. Я хочу быть здесь, хочу быть полезен людям и Богу. И таким образом мы остались. Скажи, оцей момент, твоя сім'я була без тебе 1,5 місяця. Так. Коли ви зустрілися, про що ви говорили? Про що? Мы плакали. Мы обнимались и плакали, мы благодарили Бога. Это потом уже где-то на следующий день, через день уже мы начали разговаривать. Но мы просто так обнялись. Никогда в жизни я так свою жену не обнимал, и она меня так не обнимала, как тогда. Сейчас иногда бывает, нахлынывают воспоминания и вот это то, что мы пережили вместе. Я-то пережил там, но она здесь переживала. И через себя это все пропускала. Многие, даже братья и сестры, говорили, что его уже в живых нету. Все уже, ну ты встань, не надейся. Она говорит, пока труп не увижу, не поверю. Она молилась, она искала меня, она меня нашла там. Никто меня не мог найти, а она меня нашла. Наскільки мені відомо, в Запоріжжя, через те, що окупована ще досі велика частина області, 70%. постійно перебуває під таким терором рашистів. І обстріли, масштабні обстріли ракетами почалися от якраз в жовтні, як ти сказав. Це кінець вересня, да, початок жовтня. Що відбувалося в місті? Люди почали знову виїжджати чи навпаки почали тут щось укріпляти? Як це все було? Люди десь на вересень почали потроху повертатися в місто. Бо на початку, в перший місяць, в березні, поїхало багато. Десь кінець літа люди почали повертатися, бо більш-менш нормальне життя, все працює, там нема освітлення, єдине, що ввечері місто темне. А так все вдень працює, все нормально, звичайне життя. І в вересні, коли почалися масові ракетні обстріли, це там 10 ракет С-300 за одну ніч, 16 ракет, 8. І коли почали потрапляти в житлові будинки, тут в центрі декілька будинків, там цілі під'їзди знищили, знову почалася така масовий виїзд з міста, реально пробки на виїзд, бо люди зрозуміли, що небезпечно. І тут від цього немає ніякого захисту. Це не те, що там від автомату сховався, тобто ракета прилітає будь-куди. У нас дуже багато тривог, прям за день там може бути 20 тривог, 17, 15. І люди десь вже розуміють, що не завжди зручно в бомбосховище бігти. Перші дні всі бігали, всі ходили, потім, коли 20 тривог, ти живеш на 8-му поверсі, ліфт відключений,
не набігаєшся. І люди розуміють, що просто перебування в місті є небезпечним. І частина людей поїхала. Що саме обстрілюють у Запоріжжі? Чому так багато? Перше, чому вони це робили, вони могли дострілити сюди. Це комплекси С-300. Це їхнє ПВО, яке вони переробили. Час дольоту такої ракети з точки старту до міста десь 50 секунд до хвилини. Тобто ніхто не встигає нічого зробити. Тривога включається вже після, і це такі особливості. Вони могли це робити. В їх тих ракет 6 тисяч. Вони, слава Богу, не стріляють по Запоріжжю з літаків, шахедами, воно все пролітає над нами, але вони на нас не витрачають дорогу зброю, на нас витрачають дешеву. Запоріжжя – це велике місто біля фронту, і вони, мабуть, розуміють, що тут може бути якісь керівні органи, тут може бути якась підготовка, може якась техніка ремонтуватися. Тобто велике місто, інфраструктура 50 чи 40 кілометрів до фронту. Чому б ні? Зламати людей, не дати їм тут. І нам з Запоріжжя ж набагато легше підтримати, наприклад, військових на нашій лінії фронту, ніж там з Києва людям їхати 700 кілометрів. Нам 50. Ми сіли зранку, за годину ми вже там роздали, підтримали, помолилися. То вони десь це розуміють, що треба тут ламати волю людей. Як ми повернулись, вже почалися обстріли. Тільки ми повернулись і прилетіло дуже близько від нашого дому, дуже близько. Я думала, що це будиночок наш сложиться. Це було початок 2 таких великих прильотів. Але так більш-менш місто жило. І навіть це вас не давало вам розуміння того, що дарма я приїхав? Ні. Я точно знала, що я маю бути тут. Для мене найстрашніший спогад це були жовтневі ночі. Просто майже кожну ніч нас обстрілювали. І в мене був такий спогад, що от почалась тривога, почались вибухи. Я чомусь в цей момент вирішую підійти до вікна. І я бачу в вікні таку блискавку просто на все небо. І мені в цей момент здається, що це остання секунда мого життя, що зараз просто вибухне усе. Знаєте, як в фільмах оце показують такий вибух. І в мене просто так трусились ноги. Я біжу до коридору, я кидаю телефон. Я кажу: бабуся, мені дуже погано. А я вже тоді, моя мама приїхала в Київ, і ми залишились з бабусею одні. Я просто так стою, я тримаюсь, мені зараз, я згадую, ніби такий флешбек. Я тримаюся так за стіл і кажу: я не можу, я зараз впаду. І це дуже була страшна ніч. І в мене Катя нещодавно, це було так нещодавно, залишилась на ночівлю, і були такі вибухи. І ми лежали валетом у мене на кроваті, бо вона така, на одну особу. І Катя дивиться якраз в вікно і каже: Боже, Настя, я щось бачу, щось, блищить. І я просто лежу, і я згадую ту ніч, і починаються теж вибухи, і ми біжимо в коридор, і ми отак сидимо, обіймаємось. Катя трусить, я кажу: все добре буде. Ми помолились, потім вже стало спокійно, але теж засинати було дуже складно. Просто це згадую, це реально тоді, це дуже сильно залишило на мені такий слід. Мама живе там біля Дніпрогесу, біля Гребля, а там небезпечно, ще 9-й поверх. І по Дніпрогесу теж бахкали дуже часто. І вона приїхала до нас в такий більш тихий, спокійний район. І пам'ятаю ніч, ми тоді почалися десь віддалені на вибухи, і ми побігли в коридор. І в коридор побігла просто вся родина. Кіт, бабуся, я, мама, дядя, батько, брат молодший. І в той момент були вибухи на Осіпку у нас. І тоді це настільки було сильно, це від нашого будинку, там ми потім провели такий маршрут, це 2,5 кілометри. Але настільки була сильна вибухова хвиля, що це був шок. Мама підходила до дверей, і їй настільки просто відбили ці двері, що вона просто зі сльозами на очах, у неї просто перелякані очі. Вона починає казати моєму батьку там: Міша, страшно мені, батько їй каже: заспокойся, не кричи. Але я розумію, наскільки їй було страшно. І у нас просто всі, ми сидимо в коридорі, ще вийшли сусіди. Але для нас це завжди були такі часи об'єднання. Тоді мені було просто страшно, бо я бачила маму. Тоді було страшно.
Мені було якось не страшно, коли ми всі разом сідаємо, то мені якось спокійно, тихо. А були моменти, коли, наприклад, бабуся чомусь не чула вибухи, а я чула вибухи. І я одна вибігаю в коридор, і в мене постійно отак права нога отак просто тремтить. Я її не можу ніяк зупинити. І я отак сиджу і просто молюсь, заспокоюють мене однокласники, я їм завжди пишу, що вони мені пишуть, кажуть, у нас гучніше, тут гучно, ще летить і бах. Оце дуже страшно, коли мама ще з 9-го поверху іноді пише, зараз буде удар. І зараз удар. Мені краще цього не знати, але мама спеціально так пише, зараз буде прильот. Я відчуваю, що він буде, і він стає і страшно. Нам показали допис в інстаграмі із таким заголовком «Давай вместе кричать, щоб нас услышали». Цю історію розказала Ганна Купрієнко, яка зі своїм чоловіком проживала в цьому будинку, допоки його не зруйнувала русня. 28 лютого цього року вони дізналися, що в них буде дитинка, і вони всі ці дні були в такому радісному стані, кожного вечора проводили разом час. І 2 березня вони вже спали, почули вибух, почали бігти до ванної, де ховалися зазвичай від вибухів, і потім почули другий вибух. І вже після того вони зрозуміли, що їх провалило, і вони почали кричати для того, щоб їх врятували. Вони були під плитами. І ось Ганна написала, що нам потом показали кадры дома, оказалось, на месте ванной была пропасть. Мы были возле этой пропасти. Спасло то, что мы не добежали. Было очень жарко. Над нами по бокам и сверху плиты. У нас более-менее были свободные правые руки, и мы пытались подлезть к голове, чтобы убрать мелкие камни от рта, чтобы хоть как-то захватить воздух. Дишали бетонною крошкою. І ця історія тільки черговий доказ того, що абсолютно невинні люди, які чекають поповнення в своїй родині, зовсім не винні в тому, що відбувається зараз у нашій країні. Потім, вже коли ми сюди приїхали, ми дізналися, що цей будинок був обстріляний дуже випадково, адже поруч є радіолокаційна вишка, в яку цілили рашисти тричі і не потрапили у неї, натомість залишили без житла величезну кількість людей, тому що якщо ми подивимось на загальний план, то можна побачити, що тут 5 поверхів, і ось це все був будинок. Але, на жаль, зараз в цьому місті пусто. Чи вдалося зламати людей в Запоріжжі? Ні. Я не думаю, що їм Як вдалося. По чому це можна відчути? Ну, бо після кожного обстрілу, я дивлюся сторіс, я свої відчуття там. От я одного разу вийшов, в мене вся машина засипана таким слоєм пилі та землі. Я живу там неподалеку об'єкту, який обстрілювали, і от просто засипало все ґрунтом. І в мене не виникло бажання поїхати. В мене виникло бажання поїхати помити машину і поїхати на склад, і ще плідніше працювати, підтримати ще якомога там більше військових, зробити там ще більше донатів. І дивлячись, тобто це більше Це підбадьорює? тільки спонукає, Ага. тільки спонукає ще більше стояти там і якось триматися, ані розслаблятися. І я дивлюся так по своїх друзях, по знайомих, просто там по стрічці в інстаграмі, то така сама реакція у всіх. Тобто всі такі, та ні, ви так, ми ще сильніше. Тому зламати точно не вдалося. Реалії прифронтового життя. Вже звикли до цього всього? Чи все одно страшно? Всю войну надо мной летает. На работе я, надо мной ракеты. Рядом где-то 8-й дом разбомбили, это 2 дома от меня. Дроны летают, да, над домом летали, очень страшно было. От самого звука понятие, что над тобой вот прям летит. Но Господь милует, ничего со мной не случается, с моей семьей. И дом, слава Богу, целый, там немножко пострадали, а так. Вот, поэтому я больше надеюсь на Господа. В теорії для всіх нас, для мене, для наших глядачів, це звучить дуже ідеальним планом. Довіряти Богу, довіряй Богу, молись, і буде все добре, все вийде. Але на практиці це іноді дуже важко. Не було розчарування за цей час,
Або того, що руки опускалися? Нет, усталость, может быть, бывала, или растерянность просто, что делать. Во-первых, друзья, поддержка очень большая. Во-вторых, начинаешь молиться, и Господь как-то вот сам выводит. Такие обстоятельства складываются, такие места Писания дают. Как-то вот настолько все идеально. Думаю, Господи, за что ты меня так любишь? Як церкви в Запоріжжі? Що з ними сталося під час війни? Церква стала церквою під час війни. От церква, вона стала пахнути людьми. Люди стали шаркати наші паркети круті. Люди наші стали шаркати наші кухні, шаркати нашу посуду, плескати воду в наших туалетах. І християни, вони поділилися своєю церквою, своєю ковдрою, своєю домівкою. Війна із церкви зробила справжню церкву. Війна викликала в людях оце християнську відповідальність перед іншими людьми. Вона її викликала. І це був вибір для кожного. Пускати до себе додому переселенців чи не пускати? Бубніти, коли ти миєш в церкві поли через кожну годину, бо вони нашаркали, чи не бубніти, чи говорити, слава Богу, це ми ж для грішників будували цю церкву, і ці всі приміщення. Бубніти, що там десь щось там провонялось їжею в церкві, чи не бубніти, чи наоборот радіти від цього. Я думаю, що Бог відповідає на молитву. Коли ми казали, Боже, наповни наші будинки молитви, ми молилися, Бог їх наповнив. Тільки, може, не так, як би нам хотілося їх наповнити. Але в нас люди були, я кажу, коли ми з ними розставалися, ми плакали, обнімалися. Кажу, я б ніколи не мала стільки друзів, як зараз. Що я познайомилася з кількома людьми, в яких були там бізнеси, які приїхали сюди і кажуть, ми все втратили, але ми дуже раді, що ми у вас знаходимося. Що ти їх любиш, може віддати частину цієї любові. Да, до війни віддавали любов, але тут ти її віддав найбільше, тут ти найбільше зріднився. Багато хто з людей передивився своє ставлення до Бога і до Біблії. Деякі приїжджали і з нами падали тут на коліна і молилися разом із нами, і плакали разом із нами. Мы молились долго о общежитии, о жильцах этого дома, чтобы они к нам в церковь спустились. У нас такое помещение подвальное, и очень удобное оно и под убежище. Мы когда ремонт делали, много недовольства было, или детки тут лагерь мы делали, тоже много было недовольных. Но когда началась война, и когда начались вот это первые взрывы, и все это, все попросились к нам. Пастор сказал, открывайте все двери, пусть заходят, пусть собираются, переждать это время. Мы тоже чайком их поили, знакомились со всеми. Каждый час мы молились. Первые несколько дней вообще мы здесь жили, не ели, не спали. Мы каждый час молились, у нас вахта была такая. Потом мы стали уже готовить, кушать, угощать тех, кто пришедший. И сейчас, конечно, хорошие уже отношения с жильцами. И так в округе, которые люди приходили. И на данный момент вообще здорово. У нас народ кается, приходит, и уже к крещению готовится 8 человек. Даже в мирное время у нас такого не було. Я бачу, що у вас багато різноманітних тут трофеїв, нагород, фотографій. Я так розумію, що з вами працює ще величезна команда людей і багато сфер. Розкажіть трішечки. За ці роки, за 9 років існування міського центру допомоги, для себе особисто я сформував таку конструкцію взаємодії. Коли ми, наприклад, працюємо тут або виїжджаємо на якесь місце, є 3 речі, які для мене вони важливі, щоб це спрацювала допомога або оцей проєкт, скажімо, він спрацював. Перше, це ми, які привозимо якийсь ресурс, матеріальний і духовний. Друге, це міська влада або органи місцевого самоврядування і місцева церква. Наша команда, вона намагається завжди оці 3 речі об'єднати. Чому? По-перше, міська влада і оці 3 речі, оці 3, скажімо, складові, вони дають максимальний результат. Ви займаєтесь тільки сходом? Зараз тільки сходом. Так. Вдалося вам побудувати ось цю комунікацію? Бо звучить дуже класно. Ви, церква, влада, ви всі разом всі працюєте. Наскільки це легко у вашому місті тут склалося? Ви знаєте, я скажу так, з 2016 року ще
я намагаюсь координувати біблійні читання в міськраді та в обласній раді. І через цю комунікацію ми вибудовуємо не тільки просто біблійні читання, щоб формувати, наприклад, думку наших там чиновників, депутатів і так далі. Через це ми ще і формуємо в області оцю комунікацію. Коли їм зрозуміла ваша діяльність, всі ваші мотиви, то їм, мабуть, легше відкривати вам двері кудись, куди раніше ми не могли мати доступ як спільнота церковна. Не хочу хвалитися міським центром допомоги, буду хвалитися тільки Ісусом Христом, але ми за ці 9 років вже маємо оцей авторитет. Авторитет християн, авторитет міського центру допомоги, авторитет команди. Нас звуть, нас кличуть, нам говорять про потреби, нам показують, куди що треба. І ми можемо служити от в цій конструкції. Діана Волинь, да? Діаночка, да? А я де? Ми з ними почали займатися в березні минулого року. Біженці тут, я біжу туди, от поряд будівля. На другому поверсі ставили 2 парти. Я займалася із 1 класом, у мене був ще 2 чоловіка 6 класу, у мене був 5 клас, у мене був 4. Це ті діти, які в нас тут працювали, і батьки просили, щоб ми допомогли цим дітям. І ми з ними займалися аж до травня місяця. Потім біженці, коли перекрили потік біженців, і до кінця літа, я зрозуміла, батьки стали деякі просити, що говорять, ви можете щось зробити, тому що дітей немає, ні дитячих садок, дітей немає спілкування, дітей немає нічого. Ми стали молитись, я зізвала нашу команду. І я кажу, ті, що з нами сиділи тут ночами, біженців приймали, кажу, ви згодні, якщо ми будемо приймати дітей? Вони, ми згодні. І ми перевозимо з того центру, де в нас був, нам відмовили там в оренді, ми перевозимо все сюди, все устатковуємо. І наші дівчата взялися за служіння. Спочатку в нас було 10 чоловік, але швидко дуже в нас наповнилось дітьми, які тут живуть на районі. Зараз у нас 27 чоловік дітей. І в нас є ж бажаючі вже на вересень місяць, тому що в нас групи по 10 чоловік, ми не можемо взяти дуже багато, щоб всім приділити цю увагу. Це виходить як школа, правильно? Так, так. Тобто поряд з тим, що ви просто займаєте їх час і щось вкладаєте в них, ви їх ще й реально навчаєтесь, як у школі. Да. Що дітям сьогодні болить? Як вони сьогодні себе поводять? Які задають питання? Наші не задають питань. От таких, що болить, ми намагаємося зробити так, щоб коли в нас були вибухи, ми от становилися всі разом в коридорі, бралися за руки і говорили вірш «Не бійся, бо я з тобою, не бійся, бо я з тобою, не бійся, бо я з тобою». Хто з нами? Не Бог. Він нас кинув? Ні. Якщо вибухи, Бог нас залишить? Ні, не залишить. Бог завжди буде з нами. І в нас не було такого. Навіть додому вони приходили, батьків брали за руки, коли батьки боялися, казали їм цей вірш. Ми його завчили. Не бійся, бо я з тобою. Я втримаю за яку руку вони? За праву. І ми всі бралися так за праву руку, піднімали, що Бог завжди буде з нами. Тому сказати, що в наших дітей є страх, його немає. Тому що ми постійно говоримо, що Бог нас ніколи не кине, що Бог буде завжди перебувати з нами, що Бог нас дуже любить. Бог любить нашу Україну, коли вони кажуть, а де наша Україна? Я говорю, вона тут. А коли в нас дівчинка питає, каже, України немає. Я кажу, Україна є. Я стою? Да. Ти стоїш? Да. Значить, Україна на місці. Вона існує, вона буде, вона надалі буде. Тому наші всі діти, вони такі патріоти, і сказати, що є якийсь страх, немає. Запоріжжя – це взагалі місто одне із небагатьох, яке прям під постійним терором знаходиться. Да. Тут тривога вмикається після вибуху. Діти цього не так щитують, як можемо ми дорослі, наприклад, коли знаємо новини. По-перше, ми їх не сильно чуємо, в нас же забиті всі вікна, нас тут не чутно. І коли в нас стоїть галас, а там вибухи йдуть десь, і батьки пишуть, що у вас все спокійно, я кажу, а що взагалі сталося? Ми граємо в ігри, в нас фізкультура, в нас заняття, ми малюємо, ми там скачемо, і в нас нема такого відчуття. А як ви особисто, якщо ми, там, дітки, вони там щось не бачать, щось не помічають, ви то все знаєте, що відбувається.
У вас завжди такий ентузіазм, як зараз? Завжди. Тобто немає такого, Нема. що... Бог дає, так сили немає. Коли ми зібралися з вчителями, я говорю, ми повинні... Чому? Ми не можемо втратити покоління цих дітей. Ми не маємо права його втратити. Онлайн-навчання, вибухи, війна, куди-то виїхали, приїхали. Наша дівчинка приїхала в Приморський район, село Оріхівка. Вона прийшла до нас в цьому році. І вона не навчалася. І коли вона прийшла, вона так то розмовляла трошечки, так, знаєте, тихесенько. Потім вона вже з дівчатами, давай, говорить, класухи, зараз нарисуємо що-небудь. Вона мені говорить, Це ви, так? це я класуха. Вона там сіла, там малювала малюночок, говорить, давай що-небудь намалюємо. І вони стали спілкуватися, робити, і я для них кажу, для них, діти, ми завжди кажемо, ви повинні дивувати світ. Ісус дивував світ чим? Знаннями, вчинками. Ви повинні вирости і здивувати нашу Україну своїми знаннями, що ви в період війни навчалися. Ви повинні здивувати Україну своїми ділами. Я їм постійно кажу вранці, що ми повинні з вами дивувати світ. Дивувати світ знаннями, дивувати світ своїми вчинками. І це вірш, дивувати наш світ своїми добрими ділами. Щоб коли ви виросли, сказали, вау, де ви були? І всі здивувалися, от які ви розумні, тому що ви навчалися. Розкажіть трішки про вашу діяльність. Я думаю, що ми можемо навіть піти подивитися. Що ви робили? Годували, я знаю. Да, потом к нам ехали беженцы из Мариуполя. У нас было несколько раз, что комендантский час по несколько дней было, поэтому мы жили, а люди просто спускались или приходили во время тревоги. Начали звонить и проситься из Мариуполя, ехали там. Ну, в основном телефон через знакомых давали. Знайомі люди приїжджали якісь, так? Да, да. Мы уже начали кушать, готовить, мы начали их встречать, ночлег предоставлять, пока комендантский час они у нас были. Потом дальше двигались, куда они там планировали. С первых дней начали просить готовить, кушать ТРО и там беженцам в других церквах. Поэтому... Церква-сховище. Да, это уже новая надпись, такая приличная. Первая надпись у нас была «Убежище и церковь». Просто рукой написано было. И поэтому люди шли, спрашивали, интересовались, можно ли здесь перебыть. Ну, в общем... Тепер церква виконує свою місію. Да. Під крилом у Господа. Бачу, що ви вже зараз не видаєте, да, гуманітарну допомогу? Выдаем мы сейчас гуманитарную помощь по мере поступления к нам ее. Вот. И, мы вывешиваем списки, когда будет выдаваться. Организованно, чтобы все было. Да. Много очень людей приходят, даже бывает на ступеньках стоят, чтобы в церковь не зайти. Много очень людей. Добро пожаловать. Сегодня была воскресная школа, только разошлись, поэтому убрать сильно не успели. Проходите. Це приміщення церкви, але я так розумію, що тут під час війни було все. І столова. У нас стульчики мы так выставляли, чтобы сидели люди, те, которые спускаются. Там у нас кухня есть, там у нас есть 2 спальни. В первые дни посвозили сюда, у нас что было, у кого дома раскладушки, одеяло, подушки, мы все посносили. Потом пастор договорился, нам такие раскладные раскладушечки привезли, мы здесь все у нас было. После того, как дом взорвался, там в комнатке мы начали ремонт делать быстренько в течение этого всего времени, и душевую это, потому что поначалу даже мы брали к себе домой купаться людей, которые приехали, или там они в тазиках, кто кому там, вот. Клуб от Янлайфа у нас там напротив помещения большое, там мы тоже стелили раскладушки, лавки, люди спали. Я встречалась, одноклассники мои приходят сюда некоторые уже, те, которые вообще ничего не воспринимали, хотя бы прийти послушать. Вот, я молюсь, чтобы достигла слова ихнего сердца, пытаюсь как-то наставить. Я думаю, что больше они смотрят на нашу жизнь, на наше поведение, действия. Наверное, этим больше мы свидетельствуем своей жизнью и поступками.
одному з парків Запоріжжя ми знайшли готельний комплекс, у який 22 вересня минулого року потрапила, скоріше за все, не одна ракета. І по даним ЗМІ, саме в той ранок в Запоріжжя прилетіло 9 ракет. І як ви бачите, вони повністю зруйнували цей комплекс. Я так розумію, тут був літній майданчик, ресторан. Цього всього зараз немає. Це огороджено. І от посеред гарного зеленого такого літнього парку стоять руїни, як нагадування цієї трагедії. Розкажи, будь ласка, як люди реагували на допомогу церкви? Як вони ставилися до вас? Чи зразу приймали? Чи були в них якісь питання? Здебільшого класно ставляться, класно приймають. Дуже рідко буває, що там питають, а чому нема олії, чи ще щось. Вони думають, що вона має там бути. Один випадок дуже мене вразив. Ми розповсюдили там 1400 буржуйок серед жителів міста Запоріжжя, області. І була людина, яка просто дуже скептично була налаштована до церкви, просто такий ворожо налаштований. І хтось йому запропонував отримати буржуйку від церкви, вона йому треба була. Він прийшов, отримав, буржуйки були дуже якісні, товстий метал, все гарно зроблено. І він просто розтаяв. Він не міг повірити, що церква безкоштовно надає буржуйку, яка там в епіцентрі коштує 6 тисяч гривень. І для нього це такий, просто шок був. Як так? Як так? І я думаю, що ставлення до церкви в його серці точно змінилося після цієї буржуйки. У нас в Запоріжжі є чат ВПО. І дуже класно було після перших таких моментів, коли ми давали оголошення, що можна отримати допомогу. Вони потім в чаті писали: ми сьогодні були в церкві Еммануїл. Нам все сподобалось, гарний концерт, класно співали, цікаво розказували, і ми читали цей зворотній зв'язок. Здебільшого так. Деякі люди виходили щось, але такий 80% – це нормальна така адекватна реакція, і вони побачили протестантську церкву з гарного боку. А чи залишалися хтось із них? Частина людей залишилася, частина людей відвідує церкву і зараз. Деякі навіть готуються до водного хрещення, в липні мають стати повноцінними членами тіла Христа. Тобто це люди, які приїхали до вас отримати продуктову допомогу, а ви з ними попрацювали і вони зараз... Так, є ті, хто отримали, є ті, хто прийшли, сказали, можна я буду допомагати. Я бачу, що ви щось робите, можна я буду з вами сітки плести, можна. І вони зараз вже майже рік з нами і шукають Бога. Ваша діяльність, я так розумію, продовжилася під час війни. Це не новий проєкт, правильно? Так, я працювала вже з дітками, з родинами, прийомними родинами. І працювала з дітками, ті, що проживали в місті Запоріжжя, у садочках. Ми ліпили з глини, і я бачила, що це дуже розвиває дітей. У нас був проєкт, який мав стартувати з квітня місяця з прийомними родинами. Ми мали працювати з колегою, але так як всі поїхали, то вона пішла працювати психологом в іншу організацію. А я приїхала і переробила цей проєкт, адаптувала його до умов війни. І Вже змінились запити, так? Так. І ми почали з вересня працювати з дітками-переселенцями спочатку. Це були діти, які тільки свіженькі приїхали з-під обстрілів з Запорізької області. Вони дуже були такі налякані. І ми з ними працювали, ліпили, дітям дуже заходило. І зараз подовжили ще на рік цей проєкт. І почали робити не тільки з тими, хто вимушений переселенець, а й з дітками, які проживають у прифронтовій зоні, бо вони також мають бути реабілітованими після всіх цих наших прильотів, особливо восени. Тут було дуже страшно у Запоріжжі, дуже багато було прильотів. Яке у них який головний їх біль? Головне запитання, з чим вони приходять? Вони плакали за тим, що вони залишили там. Вони ліпили котиків, собачок, своїх улюблених питомців, домашніх улюбленців. І плакали, і розповідали мені, що я такого залишив котика там, бо ми не могли його взяти з собою. І вони відтворювали це у глині, і це їм надавало таку здатність порадіти трошки. Вони ліпили і говорили, це мій Вася, це мій Мурчик. Суть цих занять для того, щоб діти могли відтворити свої відчуття у глині. Тобто їм дуже
допомагає це і психологічно, і фізично, це розвиває їхню моторику, емоційний стан їх покращується. Вони ліплять все, що їм хочеться, але ми також можемо їм допомогти. Їм цікаво через те, що це матеріал, який не у кожного є у доступі, тобто це не просто якийсь пластилін, де вони можуть самі поліпити вдома. Хто ці діти? Хто до вас приходить? Це ми набираємо просто дітей з міста, тобто ми дозволяємо приходити всім, бо розуміємо, що багато чого зараз занять тільки для тих, у кого є якісь льготи, а для наших дітей, які в місті живуть, їм не вистачає уваги, тому ми вирішили робити це для всіх. Ви коли ліпите, ви, певно, щось спілкуєтеся з дітками? Які в них зараз запитання? Про що вони зараз думають? Насправді ми намагаємось не говорити з ними про війну, але... Це спеціально, так? Це така ціль? Цілі такої немає, але... Просто, щоб відволікти. Так, ми намагаємося більше говорити про життя з ними, про їх, можливо, настрій, як вони себе почуваються, які в них емоції зараз. Ми, буває, запитуємо у них якісь запитання для того, щоб спочатку спілкуватись з ними, дізнатись про них щось. І було таке, що ми спитали у дітей, яка в них мрія, і у нас 50% дітей відповіли, що їх мріє попасти у Гуляйполе або Пологи, і це було дуже боляче. Додому повернутися, так? Так. Що вам дає така робота, таке служіння діткам? Особисто для мене я відчуваю своє призначення у цьому, відчуваю, що це допомагає дітям, я бачу їх емоції, як батьки раді також приходити. Я під час війни також можу дати якусь користь людям, бо зараз багато тих, хто робить для нашої країни набагато більше, і я хочу теж до цього приєднатися. Коли всі були в кризі, ми також були в кризі. І ми на той момент були далеко від Запоріжжя, в Чернівцях. І де ми стали потрібні, звичайно, в нашій організації. Ми також там наш головний офіс, де ми допомагали так само жінкам, таким самим людям розгубленим, таким, як я була в той момент. І дуже багато вагітних, дуже багато жінок просто з дітками, які потребували дуже допомоги. Safe Life International – це така міжнародна організація, її засновник Надія Гординська, вона проживає в Штатах, Філадельфія. І колись 6 років назад в Запоріжжі створився цей центр. Той час довоєнний, це були жінки такі кризові, важкі, з важкими долями, тобто розгублені дуже, вони не знали, що робити з вагітністю, а якщо вже дитина є, то вони були в таких дуже скрутних обставинах. І вони потребували як матеріальної, так і психологічної, і взагалі, материнство для нас – це здорове материнство, знаєте, це повинна бути, здорова мама, яка психічно здорова і емоційно, і вона знає, куди рухатись, що робити, і ми так працювали з ними. Зараз це трохи другий контингент, це жінки в основному ВПО, і часто це навіть не матеріальна допомога, хоча у нас є різні програми, це там називається одна з них «Чисто заробляє», тобто вони проходять різні курси і в роки вчаться, заробляють такі віртуальні гроші, на які вони потім отримують необхідні речі для їхніх малюків та них. У нас є і соцдні, ми допомагаємо. А також ці уроки вони направлені на зрозуміння взагалі себе, хто я, як в суспільстві, як мама, як жінка. Такі моменти. Так. Тобто я правильно розумію, це не щось єдиноразове, прийти, отримати продукти. Так. Це робота на перспективу, такий довгий шлях, і ви можете разом з ними йти в цьому шляху. Так. А як змінилися запити? От з чим приходили раніше, з чим приходять зараз? І хто ці люди? Це дорослі жінки, чи це більш молодші? Зараз це різновікова категорія.
як від 20 і вище. Навірно, 45 – це вже такий потолок. Потреби змінилися. Якщо раніше це більше, мені здається, це матеріальна допомога. Це були раніше і молоді дівчатка, які теж завагітніли. І їм потрібна була підтримка, і, звичайно, їй потрібна була робота, їй потрібні були гроші, їй треба було содержати дитину, їй треба було десь жити. Зараз це жінки... Часто вони після того, як щось отримали, вони щось хочуть робити, намагаються чимось допомогти, також, знаєте, як участвують в житті других. І в них, як така, знаєте, маленька родина у нас тут. Ми спілкуємося, ділимося, і, тобто такі емоційні потреби, вони задовольняються. Взагалі, зверталися жінки, ті, що ВПО, так, вони дуже складно, у всіх такі історії, дуже, яких просто, коли слухаєш, це не можна без сліз слухати. І це зв'язано із втратами. У нас є така зустріч, яка називається «Посиденьки». І це таке більш спілкування без... Теми. Тема якась є, але вона не нав'язчива така. І вони діляться там. І ти розумієш, коли жінка говорить: слухайте, до вас я шукала Бога, думала про нього, а тут, коли я прийшла, я познайомилась з ним. І я хочу далі узнавати Бога. Тобто такі от шаги вже, і ти думаєш, слава Богу, міняється її мислення, і жінка міняється, вона хоче дізнаватися, хоче бути гарною мамою для своєї дитини, гарною дружиною. У нас в Києві жінка одна, її звати Іра, і вона переїхала з Бердянська, потім вона була в Запоріжжі деякий час, і зараз вона в Києві. І от вона шукає вже церкву, вона веде свою дитину туди. Вона каже, я не хочу бути не єдиною жінкою, яка говорить моїй дитині про Бога. Тобто я хочу спілкуватися з такими ж людьми, як і я. Тобто, люди міняються. І це саме головне, да. Батьки завжди тримаються, і вони говорять за те, що я якось витримаю, допоможіть, будь ласка, дітям. Тобто з тим, що почали більш звертатись за психологічною допомогою, я стикнулася тільки ось лютий, березень, це вже пішли батьки. Це вже 23-го року. Це вже 23-го року, які говорять про те, що я втратив відчуття «я нормальний». У багатьох людей просто запитання від такого болючого стресу, від того, що вони переживають, вони приходять до мене, щось розповідають, а потім питають: а я нормальний? Кажу, так, ви нормальний. Мені дуже болить. Я нормальний. Я втратив відчуття нормальності. Де ці береги, де ця норма? Бо дуже, дуже важко. Особливо ті мами, які приводять діточок, у яких чоловіки воюють, їм дуже важко. Вам самі як в цьому? Тому що я розумію, що коли тобі самому страшно, ти не можеш допомогти тому, кому страшно. Насправді я їм кажу, що мені теж страшно, що це нормально. Ми живемо в складних умовах, ніхто нас не навчав, як ми будемо жити, ніхто не знав. Приготуватись до цього неможливо. Тому відчувати страх – це нормально. Психологи мені скажуть, що це не професійно, але я плачу зі своїми клієнтами, бо це дуже, дуже біль великий в них. Люди приходять, поговорять і говорять про це те, що мені стало легше. Бо люди звикли до того, що вони мають бути сильними, мають триматися. І комусь з рідних сказати, що мені болить, мені важко, я вже скоро зламаюсь, це, якось не говорять про те. А психологу можна сказати. А суспільство, ми готові почути, що я готовий почути, що тобі важко? Є різні. Є ті, хто можуть поспівчувати. Війна не має лишити нас без нашої людяності, щоб ми не завмерли і не стали такими кам'яними, з кам'яними серцями від того болю. Ми маємо залишитись людьми. Як би важко не було, ми маємо залишитись зі співчуттям, бо зараз це дуже важко проявляти співчуття і навіть слухати про ті кошмари, що люди розповідають.
просто гуляли з Насті після служіння одного, тільки тоді було моє перше живе таке служіння. І ми просто бачимо, що дуже багато підлітків. І розуміємо, що їм треба розповідати зараз про Христа, тому що їм зараз страшніше, ніж нам. Ага. У нас хоча б є надія трошки, а у них, надії немає. Якщо вони там помруть, це вже все, кінець. І ми просто такі кажемо: Настя, треба починати заново служити нам, наш Young Life відкривати. Але було реально проблемно в тому плані, що всі поїхали і залишилися ми як в місті одні. Ви вдвох залишились більше нікого? Прям з нашої команди нікого не було. І ми вирішили молитися і якось шукати нових підлітків, бо багато підлітків теж поїхало в інші міста. І ми придумували з Настю нові методи, знімали тіктоки, щоб якось поширити це на аудиторії. Тобто ви знімали тіктоки для того, щоб запросити і знайти підлітків? Так. От. Хочу подивитися на ці тіктоки. У нас залишився той влог. І потім ми молилися, і Бог нам надіслав двох хлопців, вони з різних служінь, але теж були об'єднані янгом. Наша команда така була: я, Настя, два хлопці, і ще потім одна дівчина прийшла з церкви. Отака у нас була команда. До вас почали приходити підлітки. Так. Я так розумію, що ви з ними зустрічалися тут десь на... Так, ми зустрічалися якраз, там ми заходили, там ми всі збиралися, а потім йшли якраз сюди. Отут оце волейбольна сітка, отут ми грали волейбол з ними, хтось тут грав бадмінтон, а там грали теж цей волейбол, який просто так в колі, і ще фрізби кидали. Тобто ваша була головна мета їх просто зайняти? Просто зайняти, так, а потім, тут ми не розповідали історії, там, де ми завжди розповідаємо про Ісуса, як Він змінив наше життя. Ми потім змінювали зустрічі і їхали там на наш клуб, він тут недалеко. І там ми вже проводили, як завжди, нашу програмку і розповідали вже там історію. Але їх треба було спочатку знайти, а потім вже відправити на клуб. Скільки з вами тоді тусило людей? Перший клуб там взагалі була одна дівчина. Вона одна лише, яка почула історію. Це була Пасха, і вона тоді взагалі розплакалася просто. Це прям взагалі, вона моя однокласниця, я її покликала з окупованого міста, приїхала в Гуляйполе, і я думаю, що їй це було важливо почути про Ісуса. А потім нас стало так додаватися, там інші члени команди запрошували людей там з Шевчика, з іншого району. І нас було вже до 15, до 20 просто підлітків людей. Клас. І ви вдвох. І ваша команда імпровізована. Так. Що було далі? Потім почали повертатися люди? Як ви далі працювали? Хтось почав повертатися, нас вже ставало більше, вже поверталась команда, і ми вже почали робити більш такі організовані зустрічі. І потім ми вже робили ще зустрічі додатково на пляжі, там парку Веселки. Все началось с того, что жена начала стирать, вот такая погода, а у нас нету на улице где вешать. Мы в квартире живем, а в квартире вещи запревают, они начинают вонять. И жена мне говорит: надо нам сушилка. Я говорю: окей, но у меня денег нету на сушилку. Сушилка стоит там 20 тысяч, 25 тысяч, у меня денег нету. Я еле и так хожу. Она: хорошо. И мы позвонили брату одному, он сам с Голландии. И я ему звоню и говорю: брату, такая есть ситуация, мы хотим стиралки-сушилки, но не только для себя, но и для людей, чтобы открыть центр, и чтобы и люди тоже приходили. Окей, ищи помещение. И мы начали искать помещение, нашли, потом Господь через этого брата послал нам стиральные машины, сушильные машины и все остальное. И это начало работать, это начало служить людям. Переселенцев много, и не у всех есть эта элементарная возможность постирать свои вещи, потому что они в общежитиях живут или живут в таких условиях, где даже электричества нету. Но они приносят эти вещи к нам, пока мы загружаем, начинаем стирать, мы с ними общаемся. У нас кофемашина стоит, чайник стоит, и мы садимся, пьем чай, пьем кофе, общаемся, спрашиваем, кто откуда, свидетельствуем о милости Божией в нашей жизни, как Бог действует. Они начинают рассказывать, как в их жизни Бог действует. И это настолько удивительно, что если церковный человек бы посмотрел на этих людей со стороны, он бы сказал: это
ну, точно верующие. Я вже знаю, що тобі прийшла ідея відкрити центр з пральними сушильними машинами, але я так розумію, це не все. Ні. Ви захотіли масштабніше щось. Мы захотели заниматься детьми. Мы вот это, где у нас гуманитарный центр, по субботам и пригласили детей. Ну, приходите, поделки поделаем, пообщаемся. Мы думали, что придет 10-15 детей, пришло 96. Потом 120. И мы поняли, что то помещение маленькое, которое, та локация, она не предназначена для такого. Тобто це не ця локація, де ми зараз? Нет. Ага. И потом мы начали молиться, я говорю, Господи, мы хотим центр для детей, потому что они больше 2 лет в онлайне, они постоянно в этих гаджетах, они не имеют общения друг с другом, постоянно дома сидят, а если даже выходят на улицу, то когда сирена, тревога или прилет, и дети спрашивают, что нам делать, куда бежать. И говорю, Господи, мы хотим такое место, чтобы оно было безопасно, чтобы дети никуда не бежали даже во время тревоги. Я опять с этим братом Арно позвонил, поделился, пообщался, помолились. В общем, он говорит, ищи помещение. И до 5 утра я искал помещение, молился, в 5 утра нашел. Це в тебе був запит в підвал, так? Да, підвал, да, 2 выхода, чтобы было, вентиляция, чтобы была. Ну и мы искали и нашли, слава Богу. Ага. Ну пішли дивитися. Пошли. Це ви взяли в оренду, це не ваше? Нет, пока не наша, да, мы взяли это в аренду. Відразу так затишно, коли заходиш в малюнки дітей. Ну, это называется гарное место. Это на прошлой неделе делали пчел дети. Ага. Мы выставляем здесь каждый раз ихние роботи. Да. Називається це локація «Гарне місце». Да, гарне місце діти. Чого ви таку назву вибрали? Як? Почему такое название? Все началось с верхнего центра, с гуманитарного центра. Вот там была доска. И есть у меня друг Саша, он из Мариуполя, сам режиссер, снимает документальные фильмы. И я пригласил его, говорю, посмотри, говорю, мы сняли, а он тоже там нам помогал всякими вещами. И он такой пришел, говорит, да, говорит, хорошее место, все. Говорит, а можно на доске что-то написать? Я говорю, напиши. Я говорю, правда, не знаю, как центр этот назвать. И он такой, гарне місце, щоб допомагати людям. Я говорю, ты не против, если мы будем называть этот центр гарне місце? И он, нет, не против. Все. И после этого, как бы, наши локации начали называться таким образом. Ну, чтобы оно соответствовало, мы старались, приложили сюда немало труда, но самое главное, сердце мы вложили сюда. Если интересно, я могу... Давай ми подивимося, що де відбувається. Ну, это игровая зона. Здесь... Найбільша. Да, это такая игровая зона, дети здесь играют. Это класс, где проводят занятия. Арт-терапія, англійський, український, початкова школа, дошкільне навчання, біблійські уроки. В общем, все эти занятия происходят в таких локациях. У нас их несколько. А хто сюди може прийти? От як... Все. Мы не делаем какого-то конкретного акцента, кому можно сюда приходить, кому нет. Почему? Потому что это город Запорожье, город-убежище. Ну, я так считаю. И получается так, что здесь с разных регионов собраны люди, не только Запорожской области. Но мало того, что не только с разных регионов, но есть и местные люди, которые пострадали из-за войны. Многие, кто потерял работу, или школы, садики, они закрыты. Родители не могут своих детей оставить, чтобы даже элементарно там какие-то вопросы свои порешать, в больницу там съездить или что-то сделать. И мы открыты для всех и принимаем всех, как и Бог, Он учит принимать всех. А як люди реагують на те, що це християни організували? Чи нема в них страху? Нет. Большинство людей, они все это прекрасно как бы и понимают,
что это христианский центр, и благодаря Богу он и существует. Прослідковуєш ти таку річ, що саме через роботу з дітьми ви можете достучатися до Так, батьків? это семейный центр. У нас происходит с детьми общение здесь, на уроки они приходят, и всякие там поделки они могут делать. Давайте посмотрим. Да, пішли. Тут Здесь для найменших, тоже. мабуть. Да. Така локація. Ага. Тут сюди приходять батьки, вони з ними тут залишають тут своїх діток, або з ними тут граються, да? І ви можете спілкуватися з батьками. С батьками мы не здесь общаемся. Пойдемте покажу, где мы общаемся с батьками. Ну, у вас тут... У нас дети здесь пока не занимаются, играются и все остальное, то мы с родителями проводим время здесь, в этой локации, как бы это рецепция такая. Ага. У нас есть кухня. Тобто ці дітки, які тут приходять, вони тут можуть і перекусити, да? Конечно, но мы их не кормим, в каком плане, мы не готовим еду. Родители могут принести бокс с едой, и мы разогреем и дадим. Так у нас бесплатный кофе, чай, какао, как бы дети какао, горячий шоколад пьют, родители зачастую кофе. И мы с родителями либо здесь общаемся, либо здесь, если этот класс не занят. Ага. Мы собираемся и даже с родителями делаем какой-то хендмейд. В это время они эмоционально разгружаются. У многих есть страхи, у многих есть переживания. Вот когда тревога, когда прилеты, что нужно делать? Понятно, что нужно молиться, но этот страх, он сидит внутри, и больше боишься не за себя, а больше боишься за своих детей. И ты когда хватаешь их в охапку, а ты не успеваешь добежать до какого-то укрытия, бегом в коридор, и это все на морально-эмоциональном фоне сказывается на тебе. А потом это все передается в семью. И как от этого освобождаться? Мы все общаемся, бывает плачем вместе, бывает радуемся. Мы дружим. Это так получается, что мы уже подружились с этими людьми всеми. Каждого знаешь поименно. Идешь по улице, к тебе подходят, дети обнимают. Родители идут, мы где-то в торговом центре с женой идем, после работы идут люди. Здрасте, как дела? Кто это? А это те, говорит, кто у нас был. И таким образом мы эти мосты строим. Одно дело сказать за Христа. Это важно и нужно рассказать за Христа вера от слышания. Но другое дело еще и показать им. Що ви плануєте зараз? Ви не плануєте зупинятися, я так розумію? Ми неодноразово збиралися командою за оці роки, тому що, наприклад, 18-19 рік, це вже не було такого конфлікту, ми тут сиділи і говорили, що нам робити, може нас Господь кличе в інші проекти, і щось навіть, щось видумували, мені здається. Але ми задаємо собі питання, що ми найкраще, як професіонали, можемо робити, чому ми навчені? Ми навчені збирати, розподіляти, фасувати, роздавати, евакуювати людей, возити допомогу. Тому, якщо Господь скаже «стоп», і ми це зрозуміємо, ми просто перестанемо це робити. А зараз ми розуміємо, що ми це можемо робити.
Ми це будемо робити. Будемо роздавати, кормити, поїти, їжу давати. Поряд з тим, те, що ви є керівником центру, служителем церкви, ви ще є просто звичайною людиною. І страх, який може бути від цих обстрілів, від того терору, який відбувається, він також може брати верх. Де ви берете сили? Чому ви продовжуєте? Ви могли вже все на когось передати і просто залишитися служити в церкві за ці роки. Страх вже не за себе більше. Ми от з дружиною були недавно в іншій країні на конференції і ночували в готелі. І в цьому готелі просто повітрям хлопнуло дверима. Ми підскочили вночі і почали шукати дітей. І це вже якийсь інстинкт. За дітей я переживаю, за сім'ю я переживаю. А за себе, якось ми навчились жити вже, долати цей страх. Ми ж люди віруючі. Якщо зараз, то зараз. Якщо небо, то небо. Вже це вже рішення. Де ми беремо сили? Не вистачає сил. І часу не вистачає на все. Хотілося б і сил більше мати, і часу більше мати. Але для мене завжди Христос був прикладом в тому, що зранку, коли учні шукали його, і вони його знаходили там, де він був сам, а з вечора було багато людей, а з вечора він багато зробив, а потім зранку він був сам. Він молився, тому що він сили брав свого Небесного Отця. Тому я намагаюсь завжди перед роботою на півгодинки сюди раніше приїхати. Це такий у мене час, коли я можу тут посидіти, почитати, зібратися з думками, почути Господа десь в своїх якихось планах, поміркувати. От тут я беру сили. От в цій У вас келії. тут дуже багато штук, які нагадують вам про діяльність. Я думаю, вони Треба дають. виносити звідси половину вже. Ти зараз є з командою, яка допомагає людям продуктами харчування. Не тільки так. Це продукти харчування. Ми возимо допомогу в прифронтові міста, села і підтримуємо населення тут в Запоріжжі. Це пенсіонери, люди, які там не можуть собі дозволити самостійно забезпечити себе, бо ціни ж зросли, пенсії не зросли, то ми десь намагаємось підтримувати. Більшість вже знайшли собі можливість заробляти, бо спочатку взагалі люди повтрачали роботу, але зараз нові запити з'являються, що треба людей соціалізувати, які приїжджають, треба десь житло допомагати шукати, десь роботу допомагати знаходити. То ми зараз трошки перепрофілюємось з харчового набору на такий центр допомоги, центр соціалізації ВПО, біженцям, сім'ям військових, бо також дуже вони мають потребу в цьому. Чи були якісь класні історії, пов'язані із діяльністю твоєї команди або твоєї церкви і людьми, які до вас приїхали? Дуже історія мене вразила в місті Оріхів, коли поліцейський попросив забрати квіти з... Просто кімнатні квіти, причому різні кімнатні квіти, не те, що там вазончики, такі, і невзрачні, я взагалі їх просто не побачив, бо він каже, заберіть. Якраз прилетіло по участку поліцейському, квіти стоять, він каже, вони тут помруть, будь ласка, відвезіть в Запоріжжя. І я тоді думаю, наші люди, вони навіть про квіти кімнатні турбуються, настільки переживають за своє, що турбуються за якийсь якийсь засохший кактус. Він каже, забирайте, я його приїду в Запоріжжя, пополиваю, щось зроблю, він буде нормальний. Що забрав? Ми забрали, ми загрузили повний бусик квітів, привезли допомогу, назад забрали квіти, привезли, де він сказав, залишили, він то все зробив. Оце мене так вразило, це ще було кінець літа минулого. Це, мабуть, в тому і заключається наша спільність, в тому, що ми готові і нагодувати, знайти роботу, і полити, і навіть квіти вивезти з міста, де вони загинуть. Це мене вразило, я думаю, нас точно не перемогти. Запоріжжя отримало репутацію такого промислового міста. Але коли приїжджаєш сюди, бачиш, наскільки багато тут зелені, яка тут гарна природа. І насправді це вже не перше місце, куди я захочу повернутися просто так, аби погуляти. Дякую, що ви спостерігаєте за нами. Не забудьте зараз підписатися на цей канал, щоб не пропускати нові епізоди. Не забудьте написати комент, можливо, ви хочете запросити нас до себе у місто. А також ви можете підтримати нашу діяльність, наше служіння за реквізитами у коментарях. Ви знаєте дуже багато історій з подробицями, без подробиць, але факт залишається фактом. Вам багато чого відкривають. Що для вас найболючіше, найжахливіше, можливо, що не хочеться чути в ці моменти? Найжахливіше – це нелюдяність, варварство майже ворога. Коли вбивають дітей, коли це взагалі
Хочеться від цього закритися і сказати «не може бути». Ну, коли приходить людина, чиїх там племінників вбили, або там двоюрідних сестер, братів, і з подробицями, людині комусь треба це розповісти, це дуже важко. Ті, хто приймав маріупольців, їм було дуже важко. Це було дуже важко витримати. Зараз таких історій менше, люди поїхали, транзиту цей через Запоріжжя став менше, але ті, кому треба виговоритись, кому потрібна допомога, вони приходять, розповідають жахливі речі. Просто жахливі. І я розумію, що зараз буде окупація. І ми дізнаємось ще, так, ми маємо бути готові до цього. Чому ми працюємо з дітками через творчість? Бо розмовляти з дітьми про страхи, які вони пережили, дитині важко. А через творчість вони можуть виразити свій біль, свої якісь почуття, прожити це. І так краще. Як ви всередині себе взагалі оцінюєте менталітет запоріжців? Це і мовне питання, це і там якась національна свідомість. Я почав розмовляти українською, ми перейшли на українську мову. Мовне питання, в нас, мені здається, воно не стоїть. Якщо людина спілкується на зрозумілій мені мові, і я можу їй відповідати, вона мене розуміє, немає ніякого конфлікту. Ментальність запоріжців, донеччан, луганчан, людей Сходу, вона трошки інша. Звичайно, вона трошки інша. Але Христос, він дорівнює всіх. На початку всі ми бачили таке об'єднання. У нас тут просто там ти кидаєш в чат якийсь заклик, друзі, треба там мішок в піски насипати, треба там лікарню обкласти. Там 100 людей прибігає. Звідки вони беруться, ніхто не знає. Там треба то зробити. На початку всі об'єдналися, але зараз все так трошки повертається. Знов починаються процеси, які були до цього. То мені здається, що проміжок часу маленький, щоб дати оцінку, чи змінилось щось там. Років через 10 можна зробити якийсь аналіз, мабуть. А що змінилося в тобі? Прийшло розуміння, що все реально і все може бути. Якщо я думав, що війни не може бути, може бути. Тепер я вже знаю, що вона і далі може бути, що вже ми не застраховані від... І в 21 столітті може бути, і більш нема таких категоричних, та не може такого бути. Та все може бути, вже все може бути. Я повернулася, тому що я розумію, що за кордоном ти себе нібито в безпеці відчуваєш, але ти розумієш, що твоє місце не там. Однозначно, що тут велике поле діяльності, і ти розумієш, що стільки праці і роботи, що суспільство страждає. Я вважаю, зараз дуже важко всім, і такі виклики великі, на які треба було відповідати. І я повернулася з родиною. Але поряд з тим ви повертаєтесь в цей виклик. Так. Для мене місто Запоріжжя так стало для мене домом. Але я розумію, якщо Господь мені скаже переселяйся у 4-те, я піду. Даже не буду сопротивляться. И несмотря на эти все бомбежки, на этот террор, который совершает Российская Федерация и их военные, это добрый город. Это хороший город, это город возможностей людям показать Христа, людям показать любовь. Это самое важное. И я это очень ценю и благодарен Богу, что Он мне дает эту возможность рассказывать другим об этом. Для мене це дім, я хочу якось захистити його, якось зробити щось для нього, для його розвитку, для того, щоб тут розквітали також і діти могли рости у захисті. Ми відкриваємо сімейний центр, де зможуть проживати декілька великих сімей. І ми хочемо, щоб цей центр працював саме на соціалізацію, щоб ті, хто умовно загубилися зараз і не знають, як їм далі жити, могли прийти, отримати там кваліфіковану допомогу. І дуже переживаємо за військових, які повертаються, їм треба допомагати, за їх сім'ї, які так само треба десь реабілітувати, просто допомагати їм
пристосовуватись до життя. От мріємо, щоб все вдалося і щоб через нас центр там 100 тисяч людей пройшло. Оце ми мріємо. Є багато сімей там з області, де їх житло окуповане, чоловік воює, мати з дітьми тут, ну їм важко. І от як їм повернутися до нормального життя? Перші дні війни і зараз, як ми переживаємо війну, це дві різні речі. Спочатку у всіх був шок і нерозуміння, і всі кудись їхали. Так? Потім почали повертатися, і відчуття того, що скоро все закінчиться, і ми дуже в це віримо, і молимося про це, і це нас тримає. Да? І те, що ми тут потрібні, ми щось робимо, і це надає якихось сил. Ірина, про що ви мрієте в цих зараз умовах, от в Запоріжжі, що би ви хотіли, щоб сталося? Або як би ви хотіли, щоб змінилися люди? Те, що я й говорила, що мені хотілося б, щоб всі залишились людьми, щоб не зачерствіли в цьому. Ми знаємо цю історію від наших бабусь, дідусів. Після війни вони просто завмерли. Відчуття всі завмерли. Так от нам потрібно не заморозитись, щоб ми дали дітям своїм сили вийти з цього стану. Нам, дорослим, треба допомогти їм, самим не зачерствіти. Оцього я дуже б хотіла, щоб люди залишились людьми. Когда какие-то тяжелые обстоятельства в жизни моей случаются, там, например, смертельная болезнь мамы моей или война в стране, да, Господь так поворачивает все эти обстоятельства, что мы никогда не могли подумать, что вот это горе масштабное может стать таким благословением от Господа. То есть это духовный рост, это проверка нашей веры, это насколько мы сблизились все, сроднились, насколько к людям стали по-другому относиться. То есть полностью перевернулся весь внутренний мир. Конечно, мне бы хотелось, чтобы скорее мир наступил однозначно. И я верю, что и в мирное время Господь даст такие обстоятельства, когда мы сможем это все возрастать и меняться, новые какие-то для себя открывать вот эти вот горизонты божественных тайн. Очень хочется, конечно, чтобы люди не страдали. Очень хочется, да, чтобы Господь смиловался над Украиной. Потому что людей, особенно деток, очень жалко. Всех жалко, стариков. Война, когда началась, мы тоже и к своим членам церкви, к бабушкам ходили. И так дома по соседству тоже соседи, кто одинокие, испуганные тоже. Как их вдохновляешь только Словом Божьим и поддерживаешь. И они когда видят, о, спасибо, успокоили. А так люди, оказывается, очень сильно боятся. Те, которые без Бога, да, те вообще. То есть мы уже, когда понимаешь, что твоя жизнь во власти Господа, то есть раньше своей смерти не умрешь. Как вот Господь назначил, так оно и придет. И заранее бояться этого, это просто себе сердце подрывать и все. Поэтому стараемся уповать на Господа и молимся. Я би дуже хотіла, щоб наша церква більше така була інтегрована в суспільство, щоб тут дуже багато викликів, да, там і в сім'ях. І я би дуже хотіла, щоб створювалися якісь організації, можливо, які відповідали на ці виклики. І ми працювали, бо дуже багато є запитів, дуже. І хочеться, щоб наше місто, воно розквітало, нація почала відроджуватися. Ми почали церкву тут, в міському центру допомоги почали церкву. І такі маленькі плани, щоб ця церква виросла якось з своєю спорудою, з своїм залом, щоб служіння стало чуть трохи більшим. Коли настане перемога і коли відійдуть ворожі війська, я вірю, що Україна почне будуватися, вона почне квітнути. І нам к цьому треба бути готовими. І до цього у нас повинні бути і сили,
і натхнення, і плани, і все. Знаєте, я не можу змінити багато чого в Запоріжжі, не можу на щось вплинути багато, але мені сподобались слова, коли сказали військовим: тримайте свій сектор. Я можу тримати свій сектор в плані от свою роботу, яку я зараз виконую, тримати її далі і розвивати. Оце я можу зробити. Тобто незалежно від того, що буде навколо мене, будуть ли люди робити, я повинна виконувати, повинна її розширяти і далі трудити. Ви знаєте, Бог дає для цього сили. У нас не було дитячої площадки, і ми тільки з дівчатами думаємо, що б таке зробити, щоб на вулиці. І нам дзвонять і кажуть: ви знаєте, є грант, пишіть на нього. Ми пишемо, нам виділяють 150 тисяч, нам дали дитячу площадку. Потім ми знову думаємо, в цьому році ми проводимо для них табір тут, при церкві. Ми думаємо, що зробити так, щоб табір. І нам знову дзвонять і говорять: ви знаєте, є грант на табір, ви пишете, да, нам виділяють гроші на цей табір якийсь. Тобто ми тільки думаємо, розмовляємо, а Бог уже дає і фінанси, і можливості, і бажання. Хоча нас небагато, але я знаю, що Бог з небагатьма працює. Тобто потрібно не переставати зараз мріяти і молитися про то? Ні, не переставати. Багато. Дивувати. Світ дивується з того, що це йде, але воно є. Багато людей просто думають, що зараз мрії на паузі, зараз потрібно там тільки гроші донатити, наприклад. Але я, слухаючи вас, розумію, що ми, звичайні люди, можемо зробити надзвичайні речі. Можемо. І ми їх робимо. Знаєте, я вночі лежу і думаю, що я сьогодні можу дітям розказати? Я можу розказати про нашу мову, я можу розказати про нашу Україну, я можу поділитися тим, що є. Ми можемо одягти вишиванки, ми можемо зробити чому? Тому що Бог так само дав нам Україну. Він так само її любить, як і всі інші країни. Тому ми повинні її розвивати. І ми повинні, коли закінчиться війна, показати, що ось ми українці. Ми не виїхали, ми залишилися, ми будемо далі продовжувати відбудовувати свою країну. Я їм кажу: ви думаєте, що війна довго? Ні, вона закінчиться 100%. Але ви вийдете, станете спеціалістами, піднімете свою країну і скажете: от, ми ті, що навчалися, ми ті, що знаємо, ті, що можемо, і не просто знаємо, а мудрими бути. Класс. Вообще у меня есть огромная мечта колледж открыть с сертификацией международного образца, чтобы эти аттестаты, когда подростки будут получать аттестат, чтобы они котировались в международных университетах, там, вузах. Наших детей, одаренных, у которых нет возможности учиться в вузах, я хочу, чтобы мы могли их отправлять на учебу. А потом, чтобы у нас не было оттока мозгов за границу, а наоборот, наша страна наполнялась умными людьми и развивалась. Ну, самое главное, это самая такая большая, это глобальная такая мечта, она дорогостоящая, пока это только в мозгу. А так, конечно, мы верим и надеемся, и ждем сейчас деоккупацию и Донецкой области, и Луганской, и Запорожской, и Херсонской. А ты про це вже думаєш, що туди вже... Я уже делаю. Ага. Я уже делаю. Сейчас Господь через братьев и сестер как раз с Голландии благословил, и у нас на улице стоит микроавтобус, который ждет, когда... Чекає свого часу. Да, ждет, когда откроются границы. Но он не просто ждет, он активно ждет, он уже здесь служит. Дуже мрію, щоб наше Запоріжжя воно стало чистим, тому що воно має все, і рельєфи, і красоти, і все це є. Але так, хотілося б, щоб ми, як люди, піклувалися також і про стан Запоріжжя. Чим ви займаєтеся зараз, коли вже більш-менш спокійно? Особисто я зараз трішки переключила свою увагу. Взагалі, за час війни в мене з'явилась можливість вивчати дизайн. Я почала займатися таким трішки медіаслужінням, почала робити Інстаграм для нашої команди «Солянка and Life». І стала більш таким волонтером в команді. Я адміністратор ще в команді, і такими справами займалась. І вже більше якось уваги приділяла підліткам. Єдина моя мрія – це, зараз, їх багато мрій взагалі, але найголовніше – це, як би це банально не звучало, але щоб ця війна, скінчилась. Я продовжу далі займатися для підлітків служінням. Зараз у нас буде така остання як зустріч закриття сезону, але все одно будемо продовжувати спілкуватися з підлітками. Бо справді бачу потребу
Тому що завжди вони щось таке класне, тепле кажуть, що вони бачать в тобі от Христа, тому що от дівчина нещодавно так написала, що завдяки тобі я вірю добру, що існує добро. Я таке думаю, слава Богу, що вона може це побачити. Для них зустрічі з нами реально це щось таке тепле, класне. Бо вони такого не бачили, вони не бачать приклад справжньої дружби просто на вулиці. А ми завжди можемо їм якось допомогти. Бачу себе далі продовженням як янгу, лідером, не знаю, може майбутнім капітаном. А так є теж мрія. У нас в Запоріжжі багато районів має. І там, де я живу, це як мікрорайон. І там дуже багато підлітків. Там їх занадто багато. Я просто мрію, щоб там відкрився Young Life окремо. І якось розвивати вже там це служіння. Як ти для себе відкрив або зрозумів Бога під час своєї діяльності волонтерської, під час роботи з людьми, з переселенцями? Я відчув, що Бог турбується про всіх цих людей, що в нього ніколи не забракне ресурсів для того, щоб підтримати того, хто голодний, спраглий. І єдине, щоб ми не ставали на заваді, щоб ми завжди були готові стати тими, через кого він це буде робити. Знаєш, твоя історія, вона не класична, не стандартна тим, що, по-перше, ти переселенець тричі, а по-друге, ти на кожному місці знаходиш, чим тобі зайнятися, пригоди знаходиш собі на кожному місці, і на кожному місці ти не сидиш, склавши руки. В сердце, да, если живет Бог, и можешь, ты смотришь на людей совсем другими глазами. Ты не можешь пройти мимо, когда у людей горе, когда у них несчастье, когда у них проблемы. Да, понятно, ты всех не можешь обогреть, ты всем не можешь помочь, но хотя бы единицам ты можешь. И как ты на это будешь реагировать? Ты пройдешь мимо или наклонишься і обв'яжеш їм їхні рани? Але знаєш, в тебе могла з'явитися тоді думка, що ти вже достатньо настраждався, щоб просто відпочити. Мне об этом говорили, может, хватит. Я говорю, хорошо, если не я, то кто это будет делать? Вы готовы это делать? Они говорят, да, мы готовы, но мы это не видим. Я просто прохожу по улице, я вижу мужчину, вижу женщину, у которой нужда. Я не знаю, как это происходит, но я останавливаюсь, начинаю с ними разговаривать, начинаются слезы, начинается открывание сердца. Бог показывает мне этих людей. И как можно игнорировать то, что хочет от меня Бог. Знаете, есть эта притча по поводу 5 мин, да? Как я их использую? Либо спрячу, закопаю, либо наоборот. Но я хочу быть верным рабом, я хочу 5 городов. Ага. Там же 5 городов написано, да? Был верен малым, на тебе больше. И я не жадный до орденов, до благословений Божьих. Важно не быть безразличным к людскому горю. Вже 2 тижні Київ щоночі обстрілюють. А ми приїхали у Запоріжжя, яке обстрілюють уже 1,5 року. Дізнатися про настрої, про переживання, про біль, про спогади тих, хто тут живе. Насправді, я очікував зовсім іншого. Адже цього разу герої зарядили мене своєю сміливістю, своїм бажанням змінювати все навколо і розумінням того, що перемога ось-ось, близько. Мене дуже надихнуло, що дехто повертається з комфортних країн, де немає тривоги, де немає обстрілів, сюди, в жахіття, в терор, для того, щоб служити іншим і тим, хто цього потребує. Кожне нове місто – це збірка маленьких історій, маленьких доль, які в цілому складають небайдужість, силу і сміливість нашого народу. Дякую, що ви з нами і продовжуєте слідкувати за нашими подорожами містами України. Я впевнений, що ці історії надихають
вас і дають сили робити щось ще більше в тому місці, де ви живете. Залишайте свої коментарі, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на наш канал і, звичайно ж, подивіться навколо. Можливо, когось просто потрібно запитати, як ти там,